Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Для більш докладної інформації або реєстрації добровольцем, будь ласка, відвідайте сайт LibriVox.org. Леонід Глібов набув слави за свої оригінальні байки на українській мові. Він відомий як один із засновників української літератури для дітей. Усього він написав понад сотню творів цього жанру. Його перша збірка українських творів «Байки Леоніда Глібова», що містила 36 байок, вийшла у Києві у 1863 році. Читає Радар. Байки Леоніда Глібова. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Бджола і мухи» із байок Леоніда Глібова. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про це найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, кумо, Україну, нехай її хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає. І, може, плаче нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха-цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та мовчки й слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами. Ану ти й ви збирайтесь з нами. На це бджола сказала їм. Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим. А мухи разом заджищали. Ось годі, не кажіть. Жили ми тут добра не знали. Бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде і вам. Ні, я цього не сподіваюсь, сказала їм бджола. Мені шаноба скрізь була. Бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам. Я про охочих до мандрівки давно сказати хотів. Хто дома з ледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись. Ідіте ринде куди інде, на що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть. Кінець байки «Бджола і мухи». Ця звукозапис LibriVox є суспільне надбання. Читає Радар. Байка «Билина». Сказав раз кущ билині: «Билинонько, чого така ти стала? Мов рибонька в'яла, пожовкла, не цвітеш, живеш, як не живеш, твоя головонька от-от поляже». «Ох, кущику», – билина каже, – «я на чужині». Хто щиро поважа родину, свій рідний край, тому не всюди рай, чужина в'ялить, як билину. Кінець байки «Билина». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Білочка. Леонід Глібов. Пухнату білочку до себе лев прийняв. Навіщо і як, того ніхто не знав, бо не довідались сороки-цокотухи. Вони б усюди брехні рознесли, зробили б бугая із мухи. І так, і перетак ми бачили, були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не втікать і панову хандру потроху розважать. Марудна служба, що й казати. Аж жишки трусяться скакати, а тут сиди, очицями моргай. Наш вік біжить, не скажеш потривай. І білочка свого діждала, старенька і беззуба стала. Пора прийшла і службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили, хоч слово панове справдили. Аж любо глянути, оріх в оріх, цілісенькою б зиму дякуючи їсти.
Та тільки що ж, дивись на них. Дали тоді, як нічим гристи. Є приказка весела: їж, коли роток ще свіж. А то, як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне. Кінець байки «Білочка».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Будяк і Васильки. Леонід Глібов. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла Васильків цілий лан. Де взявсь будяк? На пригорку розсвівся, пишається, неначе пан. І просторікат заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно, красуюся, як в огороді мак, на те, що я й будяк. Василички зашамотіли і нічогісенько сказати не схотіли, а він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі, мене ж усяке знає, червона голова ще й медом припахає, та тільки зась, мене ніяка я скотина не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робити? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилички нас на весілля просять, ще й стяжечками приберуть. Нас на Йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он-он, косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар! Нехай лиш вражий біс поткне свій простий ніс, то й знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василички ростуть собі, цвітуть. І гріє сонечко, і вітрик їх гойдає. І нічка тихає росою умиває. Кругом як рай. І бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать. А треба пам'ятати, хто вище злізе, дужче пада. Кінець байки «Будяк і Васильки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вареники. Леонід Глібов. Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян. Всього доволі мав. Було чим шанувати. Вподобався йому найбільше клим. Земляк хороший. Що й казати. На все умів розумну раду дати. Усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добра була. І масличко, і сало, і сметана. Гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макідру. І пляшку, свашку всіх мирян. «Ану, мірошнику, молодь без вітру», – сказав шуткуючи Дем'ян. «Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів, і шестірня довготелеса не дряпала боків». Всесвітня свашка поклонилась, і чарочка перчівочки вродилась. «Ну, по сій мові, – каже Клим, – дай Боже здравствувать усім!» І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. «Ох, важко, – Клим сказав, – перемололи дуже, не лізе більше, тіш малий». «Ану, – озвався Дем'ян, – потіш мене, мій друже. Ось глянь, вареничок бокастенький який». «Хіба один?» – промовив Клим ліниво. Посилкувався і змолов. «От бач, один проліз щасливо. Ну, ще!» – Дем'ян благає знов. «Ой, схаменися, друже милий, аж стогне Клим. Немає сили. Я намоловся досхочу. Не силуй, братику, бо утечу». «Нехай наш ворог утікає», – Дем'ян товче своє. «Он на весіллі, тісно, як буває, а прийде старшина, і місто є. Щоб вовками у лісі не боялись, голубчику, копнити старшину.
Мірошники зареготались. «Для тебе, – каже Клим, – ковтну». І ще ум'яв один вареник. «Ну все вже, – каже побіденник, – всі заставки запер. Хоч хто не влізе вже тепер. А може хоч з вершечку ляже?» Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. «Послухай, – каже Клим, – ти справді вже глузуєш? Схотів, щоб я п'ятами накивав?» «Тривай, гуде Дем'ян, недобре шеретуєш!» І хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати, а у Дем'яна годі гостувати. І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. Сибайка вам, писаки, письменства рідного невдатні раки, не пхайте через лад туленників своїх, коли не хочуть їх, коли, мовляв, дороги їм не гладять, бо часом і вони завадять, і одіб'ють мирян, як ті вареники, що пхав Дем'ян. Кінець байки «Вареники».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ведмедик Леонід Глібов. На мурішку серед двора гуляла дітвора. Гостинчики переглядала, що матінка понадавала. «Нум у ведмедика гулять!» – сусідній хлопчик став казати. «Нум, нум!» – всі почали кричати. «Ведмедиком лежати буду я!» – вигадує хлоп'я. «Гарчатиму на вас, мов хочу похапати. А ви кажіть мені, ведмедику, цить, цить, у рот гостинчики потрошечку кладіть». Послухали усі, докупи збились, і у ведмедика гуляти заходились. Лежить ведмедик і гуде, а дітвора у рот йому кладе потрошку та по половинці. Подавали всі гостинці. «Тепер ви кидайтесь ведмедика побить», – навчає хлопчик. «Віточки беріть». І діти віточки побрали, ведмедика ганяти стали. Ведмедик хитрий скік та скік, туди-сюди, і сміючись утік. Ведмедика нема, гостинчики пропали. І діти матері жаліться стали. «Ведмедик, мамо, обдурив, гостинчики поїв!» А в оченятах слізочки блищали. «А нащо ж ви йому давали?» – сказала мати їм. «Так вам і слід дурним, ото з дурлигою не знайтесь. І у ведмедика не грайтесь». Так іноді і ми, як дітвора, дурієм. Ніде правди, діти. Ведмедикам надаємо добра, а самі плачемо, як діти. Кінець байки «Ведмедик». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ведмідь-пасічник Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. У темнім лісі, за горами, зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий тхір. І ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була й пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником будь. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той медь тягає. Так де тобі, і не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати. У пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі, дарма про все йому байдуже, лежить та ласує медком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті. Кінець байки «Ведмідь-пасічник».
Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вередлива дівчина. Леонід Глібов. Була собі Галя, дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вередлива, усякому зась. Вона теє знала і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. На те, каже, щука в морі, щоб трусивсь карась. Багатая доля, веселая воля. Одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козаче молодче, щоб на мистечко брещало. Так її щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчинонька раз топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть, гульня відсуралась, журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі, і серденько нить. Чи куди б летіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, щоб розважить свою тугу, чи не йтиме козак з лугу, нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок, була стежечка горою, та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа, та й наворожила. І якраз після Михайла, за якогось шкандибайла, на силу пішла. Дівчаточки, діти, рожеві її квіти, я вигадав вам брехеньку, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиро правдоньку шануйте і не дуже вередуйте. Будуть люди з вас. Кінець байки «Вередлива дівчина».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вівці та собаки. Леонід Глібов. Один заможний господар надумався вовків злякати. Що каже той вівчар? Собак 200 назбирати. Здається б, і гаразд було. Вовки полохать перестали. Так друге лихо підросло. Свої собаки шкодить стали. Аж жаль бере, як розказать. З овечок перше вовну драли. А далі їм м'яса забажали, та й ну щодня овець качать. До осені звели отару, зосталось, може, з пару, та й тих упорили під темну ніч, щоб більше не кортіло. На все коротка річ, дурний порядок, дурне і діло. Кінець байки «Вівці та собаки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вівчар. Леонід Глібов читає для LibriVox.org «Радар». Був на селі вівчар Тарас. Він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись. Сидить, головоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. «Чого ти, брате, світом нудиш?» – питаються його. Ох, братці, лишенька мого, аби як не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і налихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк, а пан завіщо буде бити? Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли, і коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика, нема коли й заснуть. А вовка щось немає і не чуть. Чого ж це так, що у Тараса часом буває добрий борщ з м'ясом та з начинкою пиріжки? Дурні дядьки, ні один з вас не розщовпає. Який там біса звір? На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає. Кінець байки «Вівчар». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вовк і вівчарі. Леонід Глібов. Читає для LibriVox.org «Радар». Раз вовк тихесенько підкрався, всім відомо, куди він звик ходить,
І де він лиха набирався, та що ж робить, коли на те вже вовку дався, щоб овечок давить. І сей раз він туди й попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть, мерщій на тин зап'явся. Зиркнув та й охолов. Вівчарики прихорошенько найкращого баранчика взяли та й патрують гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смирненько. Неначебто усім їм там кудлатим гаспідським синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дивився, здихнув, та й знову степ поплівся, та й каже: «Де та правда ділась? Яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли, і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить схотілось?» На сей раз приказка здалась. Що декому умовляли можна, другим зась. Кінець байки «Вовк і вівчарі». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Вовк і кіт» байки Леоніда Глібова. Читає для LibriVox.org «Радар». В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховатися. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, які ворота вскочить, та лишенько йому куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей. От видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: «Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів тут усіх добріший? Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться?» «Проси, мерщій Степана, він добрий чоловік», – кіт вовкові сказав. «Так я у його вкрав барана». «Ну так навідайсь до Дем'яна». «Є, Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко». «Біжиш, аж ген живе Трохим». «Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко». «Погано ж, ночі не прийме Клим». «Ох, братику, теля я в його звів!» «Так бачу, ти усім тут добре надоїв», – кіт вовкові сказав. «Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка від біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, та й пожни». Кінець байки «Вовк і кіт». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Вовк і кундель» Леонід Глібов. Бурмило кундель вирвався на луг, на волі трохи погуляти, бо стогить йому ланцюг. Обридло в курені лежати. Підкнувся у чагарник, коли глядить, назустріч вовк біжить. Бурмило витріщився і став брехати. «Стій!» – крикнув вовк. «Чого свариться нам? Ось, не дурій, дай покій ти зубам, я хочу щось тобі сказати». Замовк бурмило, бо злякався. А той до нього знову звався. «Чим винен вовк? Що сіна не вживає, трави не їсть, м'ясця бажає? А де ж того м'ясця узять? Не довелось вовкам хазяйнувати. Так по неволі треба красти, щоб не пропасти. Буває ніч і дві, і там нюхнем, і вернемось, як кажуть, порожнем. Погане я чував життя собаче, недобре ж і вовкам. Ти знаєш, що надумав я, земляче? Побратаймось на заздрість ворогам. Не хочу знатися з вовчою бідою. Піду я з тобою, і будемо жити ми братами між людьми». «А що ж, – на це сказав Бурмило, – хоч і диковина, а добре діло. Ми будемо жити в курені. Спокійно і тобі, і веселіш мені. Тебе там будуть годувати. Познатимуть, що вовк не хижий, свій. Ходім мерщій, щоб часу не теряти.
Побачив вовк на шиї ретязок. «За що, пита, у тебе за значок?» Бурмило став хвостом виляти. «Це каже, щоб ланцюг чіпляти». «Ланцюг?» – вовк здивувався. «На прив'язі живеш? Туди й мене пхнеш? Це, братику, погане діло. Ще не було вовків дурних». Похнюпився Бурмило. «Стоїть ні в сих, ні в тих. Така вже, каже, доля наша. Аби, мовляли, борщ та каша. Поїв і гавкай на вовків». Вовк на Бурмила подивився і мовив. «Бодай би не діждать, тим ланцюгам брящать. Прощай!» І в чагарник поплівся. Дарма, що вовк, а добре розсудив, неначе хто навчив. Що іноді з'їси і недоволі, зате живеш на волі. Кінець байки «Вовк і кундель».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вовк і лисиця. Леонід Глібов. Лисиця десь місця дістала. Тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала. Сама ж спочити прилягла. Воно годиться, попоївши. Немолода таки була, натомиться, всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От, дума, і лягла спочить. «Добрий день, кумо!» – вовк гукає. «Той спить, хто щастя має. От, кумо, лишенько мені, усій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та й що ж, нігде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, сопілку грає. Таке-те, кум, твій щастя має. А їсти, кумо, аж-аж-аж, цілісіньку б з'їв корову. Кумаж на цю жалібну мову, так каже кумові свому. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть, поганці, мабуть їм ніколи й заснуть. Усе так пильно стережуть, що треба гаспідського митця, щоб обдурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик непросіно дума, коли б йому шматок м'ясця. «Ні, – каже він, – спасибі, кумо!» Та й з тим голодний лицар мій пішов додому, сам не свій. «Оце ж то теє, на небоже, те, що мені не гоже!» Кінець байки «Вовк і лисиця». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вовк та зозуля. Леонід Глібов. Надумавсь вовк, що жить йому погано. Не з'їсть, не засне до пуття. Що вік його минає марно. Що треба кращого шукати собі життя. Сидить він раз під дубом та й куняє. Ніхто його не розважає. Аж чує на вербі, між листям десь, зозуля закувала. «Ку-ку! Добрий вечір тобі! А що це, вовчику, чи не журба напала? Чи, може, підтоптавсь?» «Яке там підтоптавсь?» – до неї вовк озвавсь. «Тобі усе, пань матко, смішки. А декому ні кришки. Тут думка неабияка морочить козака. Скажи ж мені, нехай і я почую», – зозуля каже. «Що і як? Про що міркує неборак?» «Прощайте, отче. Помандрую, – мовляє вовк, – покину вас усіх. От тобі і на. Чи справді? Чи на сміх?» – зозуля, сміючись, питає. «Вигадуєш ти, друже мій?» Розсердився вовк та й каже їй. «Які там вигадки? Либонь не знає, як кожен біс мене ганяє. Хотіли б навіть вбить. Ні, годі вже мені терпіть таку лиху годину. Попхаюсь серце на Вкраїну. Хороша, – кажуть, – сторона. Життя таке, що на. Там люди не страшні, шанують. Привітають, собаки там нікого не займають. Живи як хоч, де хоч ходи, не сподіваючись біди. А вовчі норови ти де подінеш? Пита зозуля. Тут покинеш. Бодай тебе, зозуленько моя, сміється вовк. Вигадуєш, дурниці, хіба ж вовки лисиці? Я, мов, і не я.
Був вовком я, і вовком буду, до віку і до суду. Ой, вовче, вовче, не хвались, промовила Зозуля, стережись. Ось не мандруй ти з дуру, бо здіймуть з тебе шкуру. Не забувайте, земляки, є й між людьми такі вовки. Про других де тобі як виють, а самі ж лихо діють. Кінець байки «Вовк та Зозуля». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Вовк та мишеня. Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. На полі вовк овечку взяв. Потяг сердешною в діброву, не на розмову, а щоб і з'їсти. Він бажав м'ясця свіженького давненько. От взяв овечку, обідрав, як знав, та й заходився хорошенько м'ясце під дубом уминать, аж на зубах кістки хрущать. Їв вовчик, їв, аж утомився, гаразденько удовольнився, а все-таки всього не з'їв. Нехай вже, каже, другим разом. М'ясце травицею прикрив, а сам спочинуть ліг тим часом, неначе пан який лежить. А мишенятко під вербою почуло, що м'ясе пахтить, та й крадеться поміж травою, яке мале, а вже хитрить. От помалесеньку підкралось, взяло м'ясця та у дупло й сховалось. Угледів вовк, дарма що спав, і на весь гай гукать зачав. «Ой, ненечко, рятуйте, поможіте, ловіте злодія, держіте, добро моє покрав!» Я в одному селі на ярмарку гуляв та й бачив диво. Якийсь там становий хвинтив спесиво біля чумацьких хур. Чого він там никав, усі на вус мотали. От якось у його тарані в'язку вкрали, а він гукає «Пробі, калавур!» Кінець байки «Вовк та мишеня». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Вовк та ягня». Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший і меншого тусає та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому на що чіпать. А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняти нікуди тікати. Стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить, він, щоб приїскатися, знайшов причину. На що се ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій? Та квапиш ніс поганий свій у чистую оцюю воду. Та я тобі за сюю шкоду, ти знаєш, що зроблю, як муху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бачий базікать стало? Такого ще поганця не бувало. Здається, ти позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й роду не прожив. Так брат твій був. Нема братів. Так може батько, коли не дядько, або ж хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене б з'їли, якби вловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої, од вас мені життя немає. Ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. Цить капосне, либонь не знає,
ще й огризається, щеня. Що ти за птиця? Ти ягня. Як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів? Не вам про те дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про те знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька облід? Він вовк, він пан, йому не слід. Кінець байки «Вовк та ягня». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Гава і лисиця. Леонід Глібов. Літаючи по двора, Гава шматок ковбаски добула. Хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна була. От узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились. Поміж людьми, як кажуть, добре й нам, що-небудь можна роздобути. Не вспіла Гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть. І жалібно квилить. Голубонько, кумонько, тебе я ждала, ждала, аж плакала, як виглядала, щоб голосочок твій почуть. Хоч на хвилиночку про горенько забудь. Ти, може, серденько, того й не знаєш, як гарно, любо, як співаєш. І соловейко так не втне. Розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу. Кра, кра. А ковбаса додолу. Лисичка хап і у кущі мерщій оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, огляділась. Чортма куми, і снідання нема. А щоб ти, каже, подавилась, лукавая кума. Прилащиться підлиза хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Про це розумні знають люди. Та що ж ви будете робити? Хто маже, не скрипить. Так, мабуть, і до віку буде. Кінець байки «Гава і лисиця». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Гадюка і ягня. Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. Під дубом у гаю жила гадюка, непросипуща злюка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скіквердь, сюди-туди, та якось під той дуб і доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила, от так, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко вплач, а потім на травицю впало. Ох, за що ж, простогнало. А бісова гадюка знов сичить, щоб тут гулять не сміло. Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось. На світі нажилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказати. Минулися вже ті роки, що розпирали боки. Дай Боже правді не вмирать. Кінець байки «Гадюка і ягня». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Горлиця і горобець. Леонід Глібов. Буркувала горлиця у садку, у куточку тихенькому на бузку. Жалкувала сизокрила, що вона не счулася, як минула й весна. Не вгляділа, як отцівся і садок, і черешні, і вишеньки, і бузок. Сумувала, що прийдеться восени, де шукати ще іншої сторони. Підлабузнивсь до горлиці горобець, неначе справді запорозький молодець.
Ой, послухай, голубонько, не журись, ти на мене, молодчика, подивись. Чи є в світі де такі молодці, як ми, славні та веселі горобці? На все вдатні, до любощів, до пісень. Цвірінька ти жартуючи увесь день. Ти не бійся, голубонько, що зима посиплеться білим снігом. Та дарма, нас з тобою те лихо не зляка. Перебудем під стріхою в козака. А як гляне ясне сонце на весну, забудемо тую зиму навісну. Поростають її білі сніги, покриються травицею всі луги. Розів'ється калинонька і садок, розсвітуться й вишеньки, й бузок. Заспівають усі пташки, як в раю. Привітатимуть голубоньку мою. А ти, серце голубонько, не журись, та до мене, молодчика, прихились. Бо дай тобі, горобчику, не брехать, а горлицям твоїх брехень не чувать. Не до пари, голубоньці, горобець, хоч який він прехороший молодець. Треба мені сизокрилій голубка, як хорошій дівчинонці козака. Де не взявся сизокрилий голубок, як ухопить горобчика за чубок, пом'яв його, понівечив, як хотів, оскуб його молодчика та й пустив. Оце тобі, горобчику, так не вчись, до чужої голубоньки не тулись, як дремене горобчичок у садок, болить його головонька і чубок. Регочуться прокляті горобці, отак наші добувають, молодці. Засоромився осміяний горобець, та й покинув ріднесенький табунець. Полетів він світ за очі у садки, відшіптувать головоньку і боки. Я вигадав, лежачи на печі, для вас цю баєчку, паничі. Ой, не будьте паниченькі молодці, і ви, такі як оті горобці. Пригортайтесь, козаченьки, до дівчат, хіба мало є хороших бровенят. Дівчинонька, як квіточка, з нею рай, а чужої молодиці не займай, бо налетить часом сивий голубок, болітиме головонька і чубок. Кінець байки «Горлиця і горобець».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Горшки. Леонід Глібов. Був собі горщик золотий, хороший і дорогий. Прийшла біда, і горщик той розбила. Жаліли всі, вона не пожаліла, на те біда. Скрізь її знають села й города, чого вона не виробляє. Не тільки що горшків, людей не розбирає. І опинився горщик золотий між череп'яними горшками, щербатий і кривий, з розбитими боками. Всі насміхаються над ним. «Ану лиш принеси водиці!» А кухлик і собі. «Шкода вже їм кривим ходити до криниці!» Був колись горщик та розмок, тепер нікчемний черепок. Не змовчав горщик, обізвався. «Я черепок та золотий, а ти вже хто такий? Хороший тим, що в боки взявся, поважний розум все почув. Прийшов, дознався, що й до чого, і бідолаху золотого шовкову хустку обгорнув, а щоб не чванилась компанія погана, усіх покидав за вікно. Розбите золото, скрізь золото воно, а череп'яна чвань до віку череп'яна. Кінець байки «Горшки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Громада. Леонід Глібов. Одважився вовк у лева попросити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Лукавий молодець. Попереду він кинувся до лисиці, щоб тая нищечком у львиці поворожила про його. Лисичка здатна до сього. Крутнула хвостиком і помоглося. Все до ладу й прийшлося. Став думать лев, що може б і не слід, бо препоганий вовчий рід. Та треба ж іноді і жінці догодити.
Тут якби владить так, щоб який-небудь неборак не здумав шелесту зробити. Скрутив, мов, як хотів. І лев звелів кликнуть громаду на пораду. Ну, чи громаду, то й громаду, зійшлись. Ніхто нічого не сказав. І вовчик старшиною став. А вівці ж що? Хіба ж вони поснули, на раді стоячи? Про їх же діло йшло. От те ж то й лишенько, овечок не було, бо не покликали, забули. А слід побуть їм там. Панове громадяни, ся байка вам в пригоді, може, стане. Кінець байки «Громада». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Гуси. Леонід Глібов. День за горою погасав. Затихло все в гаю густому. Гусятник хлопець заганяв від берега гусей додому. Гукав їм «Гайда!» і свистав, лозиною лінивих підганяв. Отак ми дожились з дурною головою, отак нас стали шанувати, гелгочуть гуси між собою. Нам тільки й світа мандрувати від хліва до болота. Та ще й к тому така голота лозиною тебе жене. Я, мов, отаман, бійсь мене. Де ж вона в світі правда тая, коли таке діється з гусьми? Забула, мабуть, доля злая, відкіль наш рід, і що за птиці ми? Учені та розумні люди усюю славу рознесли, що наші прадіди, нехай їм легко буде, великий город Рим од ворога спасли. А хлопець слухає і сміється. Тривайте, прийдуть празники, і ваша славонька минеться. Хазяйка побере за вас коповики, попадають ваші роги. Наперекір старовині лежатимете ви на черіні між стравою, задравши ноги. Сказав би байку ще не так, та мій язик примовкнуть мусить. Буває, вискочить гусак, почне сичать, та ще й укусить. Кінець байки «Гуси». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Два кума. Леонід Глібов. Здоров, Василю, пане брате. Здоров, кумасю мій, киндрате. Чи ти ще там здоров та жив? Ох, братику, Василь завив. Мого ти лишенька не знаєш, що так питавши. Бог покарав мене, я погорів. Уся ходібонька пропала. Неначе язиком корова й злизала. Оце баклихо, глянь, коли ж воно і як? А так, неділь же, мабуть, з вісім буде. Святками до мене зібрались добрі люди. На бесіді вже, звісно, попились. От як усі вже розійшлись, пішов я з каганцем до коней у повітку. Бо дай би й не ходить. Я бач, це каганець все ховав під свитку. Та якось те зирк горить. І батечку, як обхопило, усе до чурочки згоріло. Сам трохи-трохи не пропав. Та се й тужу вже восьмою неділю. Бо дай би я був не діждав. Ти ж, куме, як? Ох, не питай, Василю, я чимсь Бога прогнівив. Колись я, братику, правесенько ходив. Теперечки дивись, до чого вже дожився. Зовсім клікою зробився. До мене на святках наїхало гостей. Дядьки, брати, дехто із людей. Як милим гостям не радіти. Уся компанія гарненько підпила. Поліз у погріб я дулівки ще вточити. Дулівочка первак така смачна була. Щоб іноді з вогнем біди не наробити, поліз я поночі. Хоча й п'яненький був. Що ж, пане брате, біс мене, як пхнув, я й покотився. Ще як не вбився, не знаю. Теперечки хоч плач, не плач. Отак, як бач, на дерев'янці шкандибаю. Дурні, озвався до них трохи. Жалкуйте на себе, бо що за диво в тім, що в Василя все погоріло, а в тебе ногу й зломило.
погано п'яному і поночі із вогнем. Так що ж його робити? Не все ж ходить із ліхтарем. О, бити б вас обох та бити. Горілочки не треба вельми пити. Кінець байки «Два кума». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Дві бочки». Леонід Глібов читає для LibriVox.org «Радар». Дві бочки їхало колись селом. Одна з горілкою, повненька. Друга порожня, тож слідком. Та що з горілкою, тихенько, повагом йде собі та йде. Порожня ж так собі пустує. Та так брика, та так басує, що аж на все село гуде. Хто йде, і зляку швидш звертає, та ще й налає. Який се враг її приніс, нехай їй біс. Хто про свої діла стрекоче, кому й не слід, коли захоче, тому усяк мерщій зверта, бо він такий, як бочка та, усіх од себе проганяє. Зате розумний чоловік живе тихесенько весь вік, не торохтить і не гукає, та й місце має. Кінець байки «Дві бочки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Деревце. Леонід Глібов. Ішов панас із города додому, з сокирою й мішком. Вертатися довелось самому, прямуючи ліском. Іде панас, не розглядає, міркуючи про щось, міркує той, хто нужду знає. Аж чує, кличе хтось. «Гов, дядьку!» Хтось гукнув близенько. Оглянувся. «А хто там, каже, де?» «Се я», озвалося тихенько, «деревце молоде». «Як вгляділо я вас, так аж зраділо». «А що тобі?» пита панас. «Є дільце, дядечку, до вас». «Кажи, яке там діло?» Деревце почало казати, яке йому життя погане, що не росте воно, а в'яне, що нігде віти розпускать через оті дуби й осики. Хоч пропади навіки. А якби я само росло, я б не таке було. Я б виросло високе та зелене. Усі раділи б через мене. Вівчарики і урачі у холодочку б тут лежали. Весь день би пташечки співали і спали б уночі. Зробіте ласку, дядечко велику. Не жалуйте дерев старих. Візьміть та вирубайте їх. Я дякуватиму до віку. Достав панас сокиру та брусок, налагодивсь, і полягли дерева. Пропав лісок, знічев'я. Тепер само собі стоїть деревце молоденьке, сміється, шелестить, раденьке, що дурненьке. День-два, не вспіло погулять, вже й лихо стало докучать. То сонечко пече, то вітер його пхає, а іноді буває морока із дощем. Раз якось хмара наступила, схопилась буря і зломила деревце бідне з корінцем. «Бач, божевільне, так і треба, от тобі й виросло до неба», – озвалася сова, сама дурненька голова. Мовляв, біду собі купила, талант занапастила. Гай-гай, росло б і розрослось, і виросло б, набралось сили, і хоч самому б жити довелось, біди б не склалось. Світе, милий, нам лишенько через таких, та жалко і їх. Моторні сини й онуки. Читайте байку для науки. Кінець байки «Деревце». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Диковина. Леонід Глібов. Ішли у город дечого купити два чоловіка із селян. Гордій та Севастян. Гордій умів на світі жити. Куток свій щиро поважав, далеко щастя не шукав. Шукають щастя нещасливі. Воно само його знайшло. В своїм добрі, на рідній ниві. І виросло, і розцвіло. От Севастян – це друге діло.
тому інаково щастило. Не близький світ топтав, не тільки в Крим ходив, в Туреччині бував. Далеко десь, аж біля моря. Набрався розуму, довідав здива й горя. Один був гріх, і не дихне, як не брехне. Що каже, тут ми топчемось з тобою, мовляли, з хати до млина. Он за Балканською горою, чудесна, брате, сторона. Жаль про одно, погана доля склалась, не знать, кому вона досталась. Згадав я огірки, які вони у вас. Буває, нічого й кусати, а там не тільки більші нас, ще більші навіть хати. Зареготавсь Гордій і став йому казати. Так як же його в біса їсти? Сокирою рубать? Гуртом чи щоб то гристи? Еге, замявся Севастян. Гуртом їдять. Диковина, Гордій мовляє, чого на світі не буває. От хоч і тут. Чи бачиш той місток? Надивовижу всім турецький огірок. А наш місток диковина не тая. Чи є в Туреччині така? Що ж там таке? Питає Севастян. Який там Бог послав талан? Такий талан, Гордій йому мовляє, що декого до смерті налякає. Правдивий чоловік, і їдь, і йди, не сподіваючись біди. Ану, поткнись, брехун, утне такую шкоду, розсунеться і той шубовсь у воду. Була торік тут приклічка страшна. Шубовснув пан один із старшина. Он воно як, дивне діло. Признаться, де вже я не був? Такого дива і не чув, промовив Севастян несміло. От то ж то й то, плете Гордій, місточок небиякий. Твій огірок, диковина сказати, нехай би як гарбуз, а то ще більше хати. Розсердився Неборак. Який ти молодець, попереду ще треба знати, які там в біса хати, неначе курінець, такі, що ледве можна влізти, лягти або присісти. Отак балакають, ідуть. Вже й потомилися, аж ноги волочуть. До города дорога і недалека, не забариться перейти. Та як на те така стояла спека, що й місця не знайти. У холодку і там парня аж в'ялить, бо сонечко вогнем неначе палить. Ідуть. От-от місток. Блищить уже й вода. От, дума Севастян, біда. Та й душно ж, каже він, морока. А що, бак, річка тут глибока? Найглибше під містком, сажнів у два води, казав Гордій. А далі хоч бреди. Прихитра, пане, брате, річка, дарма що невеличка. Одначе Севастян придумав, що сказати. Бач, курява яка, чобіт і не пізнать. Ходім ми просто через річку. Обиєм чоботи та й вийдем на травичку. І ближче, і частіш. Еге, додав Гордій. І охвітніш. Брехню, як бачите, добре чеше мій Севастян. А інший Неборак із Городян і Севастяна перебреше. Кінець байки «Диковина».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Дідок і вітряки. Леонід Глібов. Сидів колись дідок під явором густим. Зелене листячко неначебто шептало, що шелестів і він, як був ще молодим. Було та загуло, і сниться перестало. Стояли перед ним два хлопці-вітряки. Поприбиралися такими молодцями, що гляньте, мов, все ми непрості козаки. І почали вони молоти язиками. «Гай-гай, дідусику!» – звався один вітряк. «І сива голова, і борода велика, і розуму набравсь, а все-таки бідняк, і в світі Божому якаясь ти притика. Он я надумався, побачиш, потривай, як гарно житиму, аби була охота. Достану грошенят, у мене буде рай, будинок, дворище, мальовані ворота. Біля воріт тобі збудую хатку я, і будеш ти гостям ворота відчиняти. І житимеш в добрі, головонька твоя не буде вже тоді під явором куняти». На це дідок сказав:
Бринить добро твоє, і гарно здалеку будинок, бо вваніє. Розумний б'є на те, що справді в його є, а дурень думкою, як кажуть, багатіє. Я розсудив не так, верзе другий вітряк. Щоб світі живучи ніколи не блудити, підладжуюсь до людей, вертись і так, і сяк, а іноді умій солодку річ зліпити. Хоч кажуть, хто мовчить, той ніби двох навчить. Щербата вигадка, не можна мовчки жити, бо не чутно того, хто дума і мовчить. Міркую сяк про те, як язиком вертіти. Ти думаєш своє, а вимовляй не те, і потече тобі усюди теє млеко. Вигадливий язик дорогу промете, і можна вибратися далеко, придалеко. Гляди, промовив дід, на світі є пристріт. Такою думкою ти не хвались нікому, бо сказано давно, брехнею пройдеш світ. Та от біда яка, не вернешся додому. Дідок замовк, сидить і голову схилив. От думає собі, десь на лихо взялися. Аж дивиться згодя, нема вже вітряків, бо засоромились і мовчки розійшлися. Дідок сказав своє, тепер і я додам. Моторна голова нехай свій розум має. Шкода молоть брехню порожнім вітрякам, бо мудра правденька їм крилля поламає. Кінець байки «Дідок і вітряки».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Дідок у лісі. Леонід Глібов. Пішов дідок у ліс по дрова. Не забарився в яску нарубать. Та як її на плечі взять? Осика не полова. Як не мостивсь, як не ладнав, а оберемка не підняв. Сердега сів, схилився, та й зажурився. Згадалось все йому. І давня давнина, а де тепер вона? Минулось все, неначе снилось, далеко десь туманом вкрилось, не буде знов. Прожив той вік, мов поле перейшов. Квітчастє, веселе та зелене. Ох, доле, доле. А тепер дідок сльозу утер. Забула десь і тая смерть про мене. Зітхнувши тяжко, він озвався. І за вір'йовку знов узявсь, аж чує, щось по листях шелеснуло, холодним вітриком дихнуло. Коли глядить, страшенна смерть близесенько стоїть. Дідок оторопів, і рученьки помліли, і причувається, неначе із могили. Я недалечко йшла, на той світ душу провела. Аж чую, тут і ти озвався. Сердега так перелякався, що аж тремтить. Якби молодший був, то, може б, дременув. Звиняйте, тіточко, я те вашу ласку, щоб помогли мені піднять на плечі в'язку, як не вогнів все буде вам. Буває трудно, гірко нам на світі тую лямку терти, а все-таки ми боїмось умерти. Живий живе гада, а смерть – найгірша біда. Кінець байки «Дідок у лісі». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Дуб і лозина. Леонід Глібов. Стояв високий дуб серед долини і гордовито всюди поглядав. Сміявся він з тоненької лозини. І так їй раз сказав. Яка химерна ти, нікчемна лозина. Твій батько верболіз здурів. Неначе ти йому нерідна дитина. На сміх тебе тут посадив. Захоче вітер буйний розходитись, як гайдамак у вражому селі. Не знаєш ти, де з переляку дітись. Кладеш поклони до землі. А що ж, як часом на долину сердита буря набіжить? Рвоне тебе з корінням, як пір'їну, аж курява угору полетить. От я не ти, я дуб, це інше діло. Не тільки вітру не боюсь, я з бурею змагатися буду сміло.
нехай, як хоче дме, не поклонюсь. І гордий дуб від сміху захитався. На се лозина так осмілилась сказати. Поважний дубе наш, великий ти удався, на що ж маленьких зневажать? Не всім однакова судилась світі доля, тому шуміть, тому поклони бить. На все є Божа воля. Усім під Богом треба жить. І добалакались. На вечір лихо склалось, страшенна буря зразу заревла. Дуб стрепенувсь, загув, аж листя розліталось, лозина бідненька на землю прилягла. Грім гуркотів, огнями розсипався, неначе страшний суд настав. Змагався довго дуб, стогнав, не подавався, а далі затріщав, зломився і упав. Пробігло лишенько у степ загуркотіло, і ясне сонечко долину освітило. Лозиночка заплакана стоїть, а дуб поломаний лежить. Хто величається і других зневажає, нехай про дуба казочку читає, на ум собі кладе. Наука в ліс не заведе. Кінець байки «Дуб і лозина».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Жаба і віл. Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. «Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь, от будуть жаби дивуватися». «І де вже, сестро, нам рівняться?» – казать її друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. «Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я?» «Та ні, голубонька моя, ну а теперечки, дивися, та годі, сестро, схаменися». Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула, та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, нігде правди, діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Кінець байки «Жаба і віл». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Жаби. Леонід Глібов. Обридло жабам, як на гріх, в болоті жити самостайно. Ніхто їх не чіпав дурних, жили та гралися звичайно. Так ні, ще треба би не так. І стали радить. Квак та квак. Чом короля у нас немає? Усякий дурень знає. Орел у птиць, лев у звірей. Є королі і у людей. Хіба вже ми й не люди? І докіль так ще буде? Розквакались, плигають, стрикотять, приспіла чортова робота. Рішили зараз же послать найбільших 10 жаб на другий бік болота, просить у долі короля. Надвечір посланці вернулись від тіля і землякам гукати стали. «Гей, ставте, могорич, ми короля придбали!» І знов клопочуться, як короля стрічать, як підступить, як привітать. Аж чують, щось шумить. Всі разом закричали «Король! Король летить!» і повтікали. Тут щось з розгону в воду бух, а жаби з переляку гух. Який же там король став жабам у пригоді? Такий король, що сміх та й годі. Здоровий-прездоровий пень. Стоїть він ніч, стоїть він день. Сплилось до біса жаб великих і маленьких, старих і молоденьких. Повитріщались, мовчки ждуть. От-от, мов, озоветься. А пень стоїть, не ворухнеться. Ну що, якби йому гукнуть? Шепочуть жаби. Починайте. Ось, цитьте, потривайте. Чого се він такий чудний, неначе неживий? І зараз плиг одна, плиг друга,
він нічого. І жаби годі вже мовчать, плигають сміло і кричать, а деякі повлазили на його, та ще й сміються від тіля. Не боїмось, мов, короля. Додумались вони, що із такого дива не буде пива, і почали вередувати. Не хочемо, не треба нам такого. Ходімте доленьку благать, щоб короля дала живого, щоб він усюди походив, щоб жаб'ячий народ болото звеселив. І доля жабам догодила, лелеку королем зробила. От кажуть жаби, сей не так. Хоч любо глянуть, і крилатий, і довгоногий, і носатий, і ззаду, і спереду козак. Недовго жаби навтішались, бо виявилось те, чого не сподівались. Лелека зразу холоду нагнав, і жаб дурних клювати добре став. Найбільше молодих вподобав він ковтати. Щодень десятків два, і поминає, як звати. От тобі, кажуть, дожились, і знов благати долю поплились. Ой, доле, змилуйся в пригоді, напало лишенько, та й годі. Король просвітку не дає, клює нас та клює. А годі вам, не докучайте. У вас усе недобрий час, сказала доля. Вибачайте, просили двічі, буде з вас. Прийшлося жабам горювати. Немає правдоньки, іде її шукати. Нум плакать, нум. І досі нумкають на глум. Не гріх сказати, що й люди так, як жаби, частенько дурощі снують, а доснуються до нахаби, тоді вже лихо тчуть. Кінець байки «Жаби». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Жвавий хлопчик. Леонід Глібов. Був собі хлопчик дуже жвавий. Моторний і цікавий, до всього придивлявсь і пильно прислухавсь. Що між собою скажуть люди, почує, довго не забуде. Наслухавсь він, що дуже довгий світ. Куди не глянь, все світ, ні тину, ні воріт. От як діждали літа, придумав він побачить того світа. І на комору зліз, як глянув, аж зрадів. От думає, якби я полетів далеко, аж у степ, і добре нагулявся, до вечора б додому не вертався. Літав би я туди щодня. Де не взялась свиня, і стала чухать об драбину багном обляпаною спину. Та так же тре, аж снасть тріщить. А хлопчик на свиню чу-чу, чу-чу кричить. Посунулась драбина і упала. Свиня захрюкала і драла, а хлопчик на весь двір заголосив, як крейда побілів. Забув і довгий світ, забув і степ широкий, страшний йому зробився дах високий. Хотів уже скакати, була б тоді нахаба. На щастя, вийшла з хати баба і кинулася рятувати. І як ти тут, питає, опинився? За бабу хлопчик ухопився. Я, каже, зліз, драбина тут була, а чорна свиня прийшла і чухаця тут заходилась. Драбина хить і повалилась, зостався угорі, перелякався. Ох, мій голубчику маленький, ще добре, що зостався. От якби впав, і був би неживенький, і горенько б тоді було. Чого ж тебе туди знесло? Бабусю, каже він, хотів я подивитися, чи дуже довгий світ. Гай-гай, дивився б із воріт. А лізти високо малому не годиться. Ти, може, і світ хотів би облітати. Тепер минулося, а вдруге не минеться. Бач, в грудях сердечко, неначе пташка б'ється. І рученьки, і ніженьки тремтять. Скажу я вам не тільки що дитині. Як мудрий дід мовляв мені колись. Що вік живи, учися, стережись і пам'ятай, що є на світі свині. Кінець байки «Жвавий хлопчик». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Жук і бджола» Леонід Глібов. Був ясний день, весела година. Раділи і садок, і поле, і долина. Під лопухом у ямці жук сидів. І сам собі
тихесенько гудів, що день йому обрид, кругом усі товчуться, що дуже сонечко і світить, і пече, і гаряче, і боляче, і боязко йому, сліпуючи, поткнуться, бо день не на добро, а на лихо зведе. Аж дивиться, бджола між квітами гуде, то на одну присяде, то на другу, щоб трошечки свою розважить тугу, жук, сміючись, озвась. Здоровенька була, і добренько, що в гості прибула. А що, комашечко, ще долю веселеньку потішимо? Не помремо? Хвалити Бога живемо, і діло робимо помаленьку, бджола промовила йому. Ти ж не летиш чому? Побачив би, як все цвіте, радіє. Не хочу, каже жук, і голова здуріє, аж зелено в очах від сонечка того. Нам краще, як нема його, і хоч би не було, байдуже. Тобі я, бджілочко, дивуюсь дуже, і коли хочеш, раду дам. Умієш мед робить, і знай свою науку, а то ще нате, мов, і вам. Чому не брать таку солодку штуку? Цікава дуже ти, нічого не минеш, усяку квіточку перебереш, і треба, і не треба. Коли б змогла, поперлась би до неба. Змолов ти, жучку, недоладну річ, бджола йому сказала. Твою головоньку покрила темна ніч, і світу Божого вона не розпізнала. Турбуються усі, турбуюся і я. Нехай там буде капля і моя, нехай і бджілку люди знають, і Божу мудрість величають. Що ж, жучку, досі ти добув у темноти? Собі нічого і нікому. Цілісінькою ніч гайсаєш по-дурному, а блисне світ ти лобом у вікно, не розуміючи, на що і що воно. Шкода з тобою розмовляти, даремно час теряти. Ти жук, а я бджола, прощай. І загула. Куди тобі, яке казання вдрала, промовив жук. Розумна дуже стала. Так недотепний, темний чоловік недолюбляє ясної освіти, бо як той жук, до темноти привик. А дай йому хоч зернятко просвіти, не буде він, як жук, гудіти. У його загуде, як бджілочка гула, розумна правда і хвала. Кінець байки «Жук і бджола».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Зозуля і горлиця. Леонід Глібов. Зозуля горлиці жалілась, що доля їй недобра я судилась, мов сирота вона, тиняється сама, минає літечко, порадоньки нема. А діти? Горлиця питає. Чи може хто гніздечко зруйнував? Чого на світі не буває? Хто серце горенька не знав? А цур їм дітям тим, зозуля закувала. На що здалось гніздо мені? Яєчка краткома я другим підкладала. Нехай висиджують дурні. То все, голубонько, дурниці. Нам літечко святе судилось не на те, щоб у гнізді сидіть, як печериці. Згадала я зазульників дурних, бодай вони мандрикою вдавились, як кукувала я, за мною волочились. Тепер хоч би один на сміх. Ну, коли так, їй горлиця сказала, ти, вітрогононько, на долю не звертай. Все літечко кукукала, гуляла, тепер сиди очицями моргай. Не раз зозуля горлицю згадала, як кулаками сльози утирала. Дарую байку я зозуля молодим, не тим, що у гаях гульню справляють, дарую я своїм, що у цяцькованих корсетках походжають і крутять розумом дурним. Нехай вона на спомин буде, що не щодня бува бредня, пшениченьку позабирають люди, останеться суха стерня. А восени підкрадуться морози, на серце томлене накинеться зима, і не роса паде, полються тихі сльози, що є, мов, каяття та вороття нема. Кінець байки «Зозуля і горлиця». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Зозуля і півень. Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. Як ти співаєш, півне, веселенько? А ти, зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я.
як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю. Та виглядаю все, зозуленьку мою, як гляну на тебе, така ти невеличка моя перепеличко. А голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за все. І ти виспівуєш, неначе та жар птиця, і дали бі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх. Та й каже, годі вам брехати, та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув, та й був такий. За що ж, хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє. Кінець байки зозуля і півень. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Камінь та черв'як. Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. Дивись ти, як хвинтить зачав, неначе й справді пишна птиця. Так камінь, лежачи в пшениці, на дощик верещав. А глянь, іще й радіють люди. Запевно, всі вони дурні. Аж чудно дали бі мені. Ну що їм від того прибуде, як дощ поналива води? Хоч опісля вже й не ходи. І росяно, і кально, скрізь калюжі, погано та ще й дуже. Та що вже будемо робити, самому всіх не перевчить. Я тутечки лежу, відколи, звичайно, мов мене й нема. Да не покинуть, все дарма. А й слова доброго не чув собі ніколи, бо дай їм дихать так. Мовчи лиш, дурню, не базікай тут, став казать йому черв'як. Сей дощик радість всім велика. Земля посхлабула, от він її змочив, травицю трохи підживив. Пашня зовсім була повяла, мов тая в'яла риба стала. Він їй головоньку підняв, а добрим людям щастя дав. А з тебе що? Лежиш ледащо. Такі лежні людям нащо? Лежиш, коли лежати звик. Та не базікай, дурню, дуже. Буває, інший чоловік все приндиться, що довго служе. А що в йому? Та що й у камені тому. Кінець байки «Камінь та черв'як». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Квіти» Леонід Глібов читає для LibriVox.org «Радар». У гарному будинку на вікні бриніли квіти у макітрі. Тихесенько вони гойдалися на вітрі, радіючи весні. На другому вікні стояли інші квіти, з паперу зроблені і шовком перевиті, на дротяних стебельцях, наче мак. Хто йде, дивується усяк. Чого тепер не роблять люди, без коні їздять? Ще колись і не таке диво буде. От-от, дивись, на місяць злізуть панувати. І там почнуть по-своєму порядкувати, ще й земство заведуть. А поки що повернем річ на квіти. День парний був, у холодку спочити ховавсь усяк. От справжні квіти кажуть так. Ой, вітрику, наш милий друже, навій нам дощику, мерщі, бо душно стало дуже скрізь по землі сухій. А ті й шовком вбрані квіти сміються з них. Кому-кому ще й вам годити, не бачили дурних. Навій їм дощику із неба. На що він здавсь, коли його не треба? Поналива води, хоч не ходи. Не слід їм вітри догождати. Бо що вони за квіти, треба знати. Ще тиждень поцвітуть, а потім і посхнуть. Ось ми не простою красою, сам бачиш ти, і літом, і зимою вміємо цвісти. А вітер віє, повіває,
Вже близько хмара. Дощик накрапає. І зразу зашумів. Долину звеселив. А ті квіти шовком вбрані попадали, неначе п'яні. Пропала чвань. Тепер куди не глянь, скрізь по двору їх вітер носить. Розумному, як кажуть, досить. Кінець байки «Квіти». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання «Кіт та баба» Леонід Глібов. У одному селі була весела баба Шелестиха. Аби я добренько жила, а більш копи не буде лиха. Шуткуючи було їй скаже і моргне. Дивіться на мене. Всім весело, як Шелестиха скаче. Не треба нам того, хто плаче, сльозами коровай не багать. Весела баба, що казать. Раз на святках пішла куму провідать, погостювать і пообідать. В беседі серце звеселить, долівочки попить, а но потуху – воренуху. Остався у хаті кіт хазяйнувать, щоб мишам волі не давать. Сидів він цілий день під лавкою даремно, аж покіль стало темно, а бісова мишва ніде не шелестить. Розсердився на таку дурницю, нюхнув угору, щось пахтить. Він скочив на полицю і з миски ковбасу під припічок поніс. Жди тих мишей, подумав, хай їм біс. Все, певне, корисніше буде, недаром же смакують люди. Аж двері риб у хату із сіней, вернулась баба із гостей. Як глянула, аж здивувалась, не думала, не сподівалась, щоб збожеволів кіт хіба пристріт. Швиденько свічку засвітила, сама на лаві сіла, під припічком мурло сидить, а баба головою хить да хить, а ну хазяїна журити. Так от, як ти почав робити, за те, що жив в теплі, в добрі, гай-гай, сміятимуться кури, кричатимуть в дворі. Леда що кіт, злодюга мури, знущається над бабиним добром, його із хати помилом. А кіт ковбаску уминає, неначе й не до його річ. Бабуся знов. І сорому немає, ковбаски захотів, який панич, се не панич, се чортова нахаба, се капость, се розор, а не користь. Дудукає п'яненька баба. А мури їсть собі та їсть. Що ж помоглось от бабиної казки? Занапастив кільце ковбаски. До половини, може, з'їв. А то порвав і розкришив. До прикладу я хочу так сказати. Де треба настрашить, там нічого в кутку, як кажуть, прясти на тонку і теревені розпускати. Кінець байки «Кіт та баба». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Коник-стрибунець Леонід Глібов. У степу, в траві пахучій, коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебудь. Опізнився небораче. Отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.
Кінець байки «Коник-стрибунець».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Кундель. У полі тихому жив у норі хом'як. На самоті скучав він, неборак. Подивиться кругом, багато поля комусь дала щаслива доля. І глянуть весело, і любо походить, не те, що у норі сидіть. Он двір стоїть багатиря гладкого, неначе городок. Чого нема у його? Будинок і садок. Надумався хом'як себе розвеселити і насадив маленький квітничок. Порозцвітали гарно квіти, нагідочки, красолі і мачок. Барвінок стелиться і рута зеленіє. Подивиться хом'як, аж серденько радіє. Де взявся кундель із двора, гасаючи по полю, бодай би він не знав добра, накинувся на тиху долю. А що се ти тут наробив? А нащо квітничок розвів? Загавкав кундель навіженний. Аж затрусивсь хом'як смиренний. За що, про що, чого напав? Я думав, щоб, хом'як казать почав, щоб горенько було чим розважати. Ти думав? Кундель став гарчати. А чи дозволено ж вам думать хом'якам, неначе тим розумним головам? Злякав ще більш хом'як, аж серце холодіє. А кундель гав та гав. Так знай же ти про те, коли в дворі цвіте, то за двором ніхто свісти не сміє. По квітничку собака поскакав, усе понівечив і потоптав. Став бідненький хом'як і плакать, і тужити. Ой, квіти мої діти, на що ж я вас кохав, на що вас доглядав? Хто ж розважатиме заплаканою долю? Аж дивиться, іде по полю висока правдонька. І стала перед ним. Чого ти журишся? Вона спитала тихо. Чи плачеш ти за ким? Чи скоїлося лихо? Був квітничок у мене, а тепер, он глянь, як кундель навтішався. Хом'як до неї обізвався і лапкою сльозу утер. Хоч би ти, матінько, як-небудь настрашила, щоб унялась собача сила. Ох, каже правденька, і я його боюсь, бо кундель, бач, який здоровий, мов скотина, зустрінусь, аж трушусь. Нехай його страшить лиха година. Бодай би кундель той пропав, на хом'яка нагнав таке він лихо, що той і приказку у нірку заховав, аби, як кажуть, лихо-тихо. Кінець байки «Кундель». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Купець та миші. Леонід Глібов. Один купець хороший дворик мав. Щоб де було свій крам складати та всякою бакалію ховати, він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає. Всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець це знав та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками. Мишва притихла. Все як слід. Буде не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами. Не розпитавсь, та й став кричать. Є, треба ж їм гаразд сім прочухан кидать. Почувши се, коти недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, та швидше до мішків. І почала хазяйнувати, не стільки їсти, як псувати. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець та й годі, а нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав. Як не піймав, то й не кажи, що злодій. Кінець байки «Купець та миші». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ластівка і шуліка.
Леонід Глібов. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було її діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуліка на вербі, і так до неї обізвався. Дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми, і не боїшся їх, пройди світів таких. Не тільки, що під стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдавсь, Шулікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь, і зло бере, а все-таки боюся. Досадно стане хоч кому, тобі привіт, мені біда велика. А та йому, я ластівка, а ти Шуліка, я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно, мовляють люди, що добренько роби, то й добре буде. Кінець байки «Ластівка» і «Шуліка».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лебідь, щука і рак. Леонід Глібов. Читає для LibriVox.org Радар. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там. Кінець байки «Лебідь, щука і рак». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лев і комар. Леонід Глібов. Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви, у гущині, вечерньою добою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс. Не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он каже, як розтягся біс рудий. Господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні кришки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить. На се озвався комар старенький. Ай-ай, раденький, що дурненький, дурний базікання твоє. Лев сила, панна всю діброву, захоче й хвостом уб'є, не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзенчить. Мене не настращить. Нехай хоч як хвостом молотить. Нехай він 7 корів покотить. А я от зараз полечу, дам йому лиха доплачу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив. Комар йому на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть, верть, на ніс присів. Лев клацнув, не вловив. Комар ще гірше мудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув. Аж галки крику наробили, у лозах десь вовки завили, і пугач пугать став. Повитріщали з ляку сови, і бідний зайчик драла дав, аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався, і з сили вибився, аж упрів. Не знав, що діяти з собою. Комар сховався. Лев упав.
і довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються угорі ледачі комарі. «Ну, молодець!» – гукнув комар старенький. «Утяв! Дарма, що молоденький!» «Химерна баєчка, пригодна і для нас. Чого, подумаєш, на світі не буває? Маленьке лихо в інший час і значним людям докучає». Кінець байки «Лев і комар». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Лев на облаві» Леонід Глібов. Жили у гущині глибокого байрака страшенний лев, всесвітній лис, бурлака вовк і наш сірко собака, що із села помандрував у ліс і розбишакою зробився. З людьми чи що не вжився. Побратались вони, щоб по-сусідськи жить, ніколи шкоди не чинить. Умовились гуртом робити облаву потайну. І хто добуде що, все нарівно ділити. Лев був за старшину. Улучив лис годиноньку щасливу, у верболозі притаївсь, і якось там козу дурну і полохливу піймати умудривсь. Упоравсь молодець проворний і звістку другим дав як слід. Зраділи всі, що лис такий моторний, що буде їм вечеря і обід. Не гаючись, вони зійшлись нагору, і каже лев: «Я зараз поділю. Глядіть, щоб не було ніякого тут спору, бо перекору не терплю. Беру я першу четвертину, по уговору, все моя. І другу теж собі кладу частину, бо хто між вами дужчий? Я. І третю слід мені, не мовте ні словечка. Я лев, а не плоха овечка. Четверту ж, хто торкне або нюхне, той знатиме, як дратувати мене». І очі витріщив, і грива стала диба. «Ану, мов, огризнись. Нехай тобі і озеро, і риба». Подумали усі, та й розійшлись. І я там був, і придивлявся, і кривду вилаять хотів. Лев закричав, а я злякався, і приказку десь загубив. Кінець байки «Лев на облаві». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Лев та вовк» Леонід Глібов читає для LibriVox.org «Радар». Лев уминав за сніданням ягня. Побіля його в'їдливе щеня вертиться та й вертиться, все моститься, щоб поживиться. От якось той одважилось вхопить шматок м'яса, щоб не кортіло. Лев бачить, що воно зробило, та змилосердився, мовчить. Бо у щеняти якого розуму питати? Побачив вовк, він недалечко був. Та й дума, лев, мабуть, дурненький. Або ж на старість силу збув, що став такий плохенький, коли щеня не задавив, мене не займий поготів. От квапить лапу до м'ясива, як скочить лев, аж диба стала грива, на вовка бідного насів, давив його, крутив, та й каже: «Се тобі за теє, щоб не дивився ти на щеня, бо не щодня бува бридня. Воно дурне ще молодеє, а ти вже вовче, не щеня». Кінець байки «Лев та вовк». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Лев та миша» Леонід Глібов. Старенька миша горювала. Їй ніде бідній було жить. Головоньки на старість прихилить. Сама собі по світові блукала, діток нема, були колись, теперечки по світу розбрелись. Одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй, самотній та старій, хазяйство завести маленьке, біля їх милості, близенько.
Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами. Та хто зна, що ще буде з нами, в пригоді, може, стану і я. Хто? Ти? Лев заревів. Така погана, мене, такого пана, сюди задурювати прийшла? Пішла, бач, деревені розпустила, тікай, поки ще ціла. Злякалась миша, та притьмом поміж травою лопушком з переполоху почухрала туди-сюди і з очей пропала. Раз лев пішов поживи розглядать, та у тенета якось і приймався. Рвонув він раз, тенета не тріщать. У друге, в трете, ні. Вже як не силкувався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертився, зостався. Прибігли люди. Узяли, зв'язали бідного та й повезли по ярмарках в залізній клітці на диво світові всьому. Видно, були німецькі митці. Прийшлося гірко бідному йому. Згадав про мишу, що вона казала, та й дума плачучи, якби вона була, загинути б мені дурному не дала, тенета б всі попрогризала. І я б гуляв оце в зеленому гаю, мов у раю. А сам сердешний слізоньки ковтає, є каяття, та вороття немає. Скажу я, люди добрі, й вам, до казки приказка годиться, хоч і панам. Не плюй в колодязь, пригодиться води напиться. Кінець байки «Лев та миша». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лев Дідуган, Леонід Глібов. Лев Дідуган на світі довго жив, багато лиха наробив. На старість підтоптавсь, не мав вже тієї сили, що при здоров'ї мав. І ноги трусяться, і очі помутніли, зовсім нікчемний став. Лежить, откинув хвіст, і смерті дожидає, а ще речить. І зозла позирає, неначе хоче настрашить. Минулися вже ті роки, що розбирали боки. Тепер усяк йому віддячить норовить. Колись він скрізь страшив, тепер у верболозі, як той горох, мовляли, при дорозі. Хіба не схоче хто, той тільки не вскубне. Кабан кликом під боки стусоне, жаднюга вовк рвоне його зубами. Бугай товче рогами. На що вже зайчик-стрибунець, і той урве хоч хвостика кінець. А капосні лисиці аж весело криснуть його попиці. Недужий лиходій і стогне, і харчить. Аж бачить, і осел біжить. Щоб і собі хоч раз його вбрикнути, лев голову підняв, силкується гукнути. Ой, де ж ти, смерть моя, закрий мені навіки очі, щоб вже не бачив я зневаги тяжкої, дурної поторочі. І справді, тяжко що й казати. От до чого силенний лев дожився, бодай би був не народився, як так життя своє кінчать. Хоч соромно, а можна прирівняти і деяких людей до тих звірей. Не треба людям забувати, хто вік по-божому прожив, ніколи зла і кривди не чинив, того до смерті будуть поважати і добрим словом поминати. Кінець байки. Лев Дідуган. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лисиця і ховрах. Леонід Глібов. Читає для LibriVox.org радар. Кудись ти, кумасенько, біжиш? Даєш неначе зляку драла? Гука ховрах. Ні на що не глядиш, мене б то й не пізнала. О, голубе, лисиця застогнала, бодай би вже й не жить, як отаке терпіть. Що ж там таке, яка причина? Ховрах допитує куму, а та й йому. Напасть мені, лиха година, як кумові свому скажу тобі усе по дружбі. Оце я, бач, була на службі.
наставили мене суддею до курей. Я їх кохала, як дітей, всьому порядок подавала, і не доїм, і не досплю. Усе було труджусь, роблю, аж з тіла спала. Всі добрість бачили мою, бо всі жили, мов, у раю. Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки. А що ж за те кумі твоїй? З очей прогнали, Боже мій, за що, про що і за які вчинки? От справді світ тепер який бридкий, а все се лихо брехні діють. Як здумаю, печінки тліють. На мене хтось то набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила. А що б я, куме, хліб так їла, коли хоч шаг з кого взяла, коли хоч раз душею покривила? Скажи, чи я ж коли така була, щоб сії капості робила? А що ж, кумасенько моя, ховрах мовляє так лисиці, був гріх, частенько бачив я у тебе пір'ячко на пиці. Бува у службі чоловік, все стогне, каже, жити важко, неначе доживає вік або останній руб навспрашки. І віру й меш йому під час, бо знаєш або й чув нараз, що жінку він узяв без віна, і сам сердега, сиротина. А потім бачиш, той бідняк, хто його зна, коли і як, землі накупить, хазяйнує, а далі так собі панує, що на, у суд не йди брехать. А як утерпіть, не сказать, як той ховрах, мовляв лисиці, що видко пір'ячко на пиці. Кінець байки «Лисиця і ховрах». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лисиця і виноград. Леонід Глібов. Прибігла раз лисичка у садок. Подобався дуже їй привітненький куток. І гарно погулять, і любо подивиться. То тим, то сим там можна поживитися. Глядить, на тичках виноград висить. Густесенько, аж тички нахиляє. От дума, снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже «їж мене». Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не зопнеться, не достане. Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди, як хитрують, неначе носом чують. А на вершечку поравз горобець. Усюди він, проворний молодець, примазяться уміє на дурничку. На те вже вдавсь, побачив він лисичку і зараз обізвався. «Здоровенька була лисичко! Поласуй з нами, молодичко, а виноград же то який. У вашому гаю не виросте такий». Лисичка думає, «Цвірінько лоти сучий, без тебе знаю я». «Ні, каже, нам не йде, кислючий, прикислючий, оскома нападе». Розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по дурному. Так завидющий чоловік на брехні верне свій язик. Чого не втне чи не достане, усе погане. Кінець байки «Лисиця і виноград». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Лисиця і осел» Леонід Глібов. «Відкіль бредеш ти, голово лиха?» Лисиця так, мовляв, у слові. Дивився, як там лев здиха, аж ген у тій діброві. Піди, пань матко, подивись, ти ж зналася із ним колись. І що тепер з ним зробилось? Де в біса і сила тая ділась? А то було як гуконе, не втямиш зляку, де б сховався. Таке було те пугало страшне. Мабуть, його весь світ боявся. Тепер лежить неначе пень, і ніч, і день. Ніхто його вже не боїться, усяк безпечно йде дивиться. Хто схоче, добре ускубне, завражий чуб його зубами, а хто під боки стусане, чи дрюком, чи рогами. А ти, запевне, не посмів? Йому підсміює лисиця. Оце таки, чого ж дивиться, і я його раз захмелив. Нехай і наших знає. А й в людях такечки буває. Чи то вже світ тепер такий? Поки ти чим кому страшний, усяк тебе і поважає. А тільки як-небудь спіткнись, дивись, хто й поважав, той лає.
Кінець байки «Лисиця й осел». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лисиця-жалібниця. Леонід Глібов. У тихому гаю лисиця щастя мала, як у своїм добрі жила, гуляла. Ніхто її там не лякав. І вдень, і ввечері там соловей співав. І пташки пурхали, зозуленька кувала. Скрізь зеленіло, все цвіло. Так гарно, любо там було. Лисиця так сові казала. От де по правді можна жить? І доленьку хвалить. В добрі кохаться, всіх любити. Ніколи зла і кривди не чинити. Якби ж то правденька щербата не була, то, може, і справді б так жила. Раз на калині недалечко угледіла вона гніздечко. Сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам, таких малесеньких, безвинних не жаліти. І їм же хочеться на світі жити. Ну вже коти, десь налихо вони вродились, вражії сини. Не тільки вдень, вночі поживу бачать. Не бачать тільки, як горюють в світі, плачуть. Зажерливих пройди світив таких, я перевішала б усіх. І жалібниця щось сказати ще хотіла, аж пташки із гнізда додолу якось ляп. Лисичка зараз хап та хап, прехорошенько всіх поїла. Як жалібно співати почала, а он на що звела. Лукавий чоловік словами нас голубить, неначе всіх і жалує, і любить. Для правди, для добра живе, як по воді пливе. А ближче придивись ти, і видно, що виля хвостом. Помажу, мов, метком, солодше буде з'їсти. Кінець байки «Лисиця-жалібниця». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Лящі. Леонід Глібов. В гаю у пана був ставок. Вода як скло. На дні пісок. Кругом цвіли волошки та васильки. Червона калина там росла. Під гаєм пасіка була. Ну рай, та й тільки. В ставу було чималенько лящів. Ніхто їх не ловив. Ні волоком, ні в'ятірями, життя лящам, мов тим панам. Гуляють, ляпають хвостами, приїхав раз з сусідом пан у гай, і щук звелів устав понапускати. На біса щук пускаєш, пане брате, озвався сусід, ось потривай. Ти гірше тільки тим нашкодиш, усіх лящів позводиш, їх щуки заїдять. Даремна річ, хазяїн став казать, та й усміхнувся після того. Жалкую, чом давніш не звів. А ти ж, сусіде, чув от кого, що я охочий до лящів? Кінець байки «Лящі». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Мальований стовп. Леонід Глібов. Обридла дневі суєта людская. Спустився він спочити в темноті. І нічка, тихая, мов чарівниця тая, прибралася у зорі золоті. Широкий шлях замовк. Ні пішки, ні на возі. Ніхто його не турбував. Заснули верби на облозі. І вітер задрімав. Що ж то таке між вербами віліє? То стовп мальований стоїть. Стоїть і журиться, і серце кам'яніє, і сумно він у степ глядить. Чи світ не той, чи доля відсуралась? Все глухо там, нічого не чутно. Десь над боліцем чайка обізвалась, як обзивалася колись давно. Згадалася йому щаслива година, як був він деревом, шумів і зеленів, як усміхалася червона калина, і степ широкий серце веселив. І причувається, десь пісня за горою лунає. Ой, гук, мамо, гук,
і сльози капають холодною росою. Кругом його гуде безсонний жук. На сей раз вибачайте, люди, се баєчка не вам. Нехай вона на спомин буде мальованим стовпам. Кінець байки «Мальований стовп». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Мандрівка. Леонід Глібов. Над річкою стояв великий гай. Зимою затишок, а літом божий рай. Усяка пташечка, радіючи, співала. Весну і літо привітала. В тому гаю два голуби були. І як брати, любесенько жили. Дай Боже, так і людям жити. Чого б, здається, ще хотіти? Кохати б доленьку свою і воркувати мило, тихо. Так ніч же і в гаю никає заведюще лихо. Знайшовся божевільний шпак, і брата меншого він став дурить брехнею. І так, і перетак. Що ви пишаєтесь долиною своєю, коли ще більше світа є? От хоч і я життя своє до вашого не прирівняю. Я більше бачив, більше знаю, бо дома не сиджу, не брешучи тобі скажу. У вашу сторону я в гості прилітаю, але тючи сюди, усюди побуваю. До всього придивлюсь і розуму, як кажуть, наберусь. У вашому гаю що можна тут побачить? Вівчар між нивами манячить, нічого дивного нема. А там, подумайте, небоже, стоїть собі гора, на тій горі зима, а під горою літо Боже. Скрізь зелено, усе цвіте, чого там не росте? Від ласощів аж відтягнуться. Не знаєш, до чого й сунуться. Мигдалики і виноград, їси, їси аж рад. Тут тільки й ласощів, що просо та пшениця. А що таке, спитать би вас, жар птиця? Диковинки такі, як там, і не присняться вам. Наслухавсь голубок шпакової дурниці. Аж крильця трусяться летіти до жар птиці. І став він братові казать: «Я хочу, братику, летіть, побачить світа. У нас іще багато буде літа, далеко вспію облітать. Почув би ти, що шпак розумний, каже, завидно стане хоч кому». Брат здивувався і так сказав йому: «Шпак нісенітницю таку тобі розмаже, що й груші на вербі ростуть. Шпаки, я знаю, брешуть дуже, а дурні їм і віру ймуть. Не гріх, не жаль тобі, мій друже, мене покинуть і майнуть. Нас птиці осміють, жили, жили та й розлетілись. Хіба ж на те ми подружились, щоб потім плакать, жалкувать? І день, і ніч я буду сумувать, чи хмара набіжить, чи ворон де закряче. Я думатиму, де ж то він, голубчик мій? Серед чужих долин лежить в недузі, може, плаче, не матиме покою серденько моє. А братик знов своє. Ненадовго ж я хочу полетіти, на тиждень чи на два, а потім і вернусь. І знов ми будемо з тобою вкупі жити. Не бійся, братику, я ж не боюсь. Побачить хочеться мені жар птицю дуже. Про все тоді, мій друже, я розкажу тобі, де був, що бачив, що почув. Я облітаю всі куточки. Бог знає, каже брат, чи доживу. А сльози капають тихенько на листочки і падають росою на траву. Не помоглось. Летіти та й летіти. Прискучило тобі зо мною жити, промовив брат. Нехай і так, нехай сміється шпак.
Мене згадаєш, милий друже, і пожалкуєш дуже-дуже. Остався голуб сам, сумуючи сидить, а неслухняний брат летить, летить. Де не взялась на небі чорна хмара, і блискавка, і дощ, неначе божа кара. Злякався голубок і на суху вербу спустився. Як не ховався, як не тулився, а все-таки як хлющ обмок. Переполох затих, і сонечко пригріло. Він далі полетів, а лихо знов приспіло. У полі пасіка стоїть, під деревом пшоно розсипане лежить. Голодний голубок зрадів, не оглядівся, під сіточкою опинився, бо то принадонька була. Чи сіточка гнила, чи так воно вже склалось, хоч ніжку натрудив, хоч криличко пом'ялось, одначе вирвався і полетів. Одуматися не вспів. Назустріч знов біда велика, на його кинувся шуліка. От-от би голубок пропав, де взявсь орел і ворога прогнав. Не стало сили більш летіти. У хуторі під тином він присів, щоб трошечки спочити. Сидить, задихався, змарнів. І труситься, і хниче. Біда біду, як кажуть, кличе. Десь хлопчик недалечко був. На його цуркою шпурнув і в голову якраз ударив дуже. «Ой, де ж ти, братику мій, друже?» Схопившись, крикнув голубок і повернув у рідний свій куток, де й сила тая узялася. Яка біда над ним стряслася, а як стріла він легко полетів. Туди, у тихий гай, де Бог благословив. «Ой, краю мій, мій раю, тебе я привітаю», промовив він, спускаючись у гай. Розвеселив він брата невзначай. Всю ніч вони тоді не спали і тихо, любо розмовляли, аж поки сонечко не піднялось. Жаль, що розказувати прийшлось не про диковинки, а про лиху годину. То шпак мудрований хотів мене звести, жалівся менший брат. Голубчику, прости. Тепер тебе до віку не покину. На крильцях правдоньки я баєчку пустив, щоб всякий знав і розумів, що в світі Божому нема кутка без горя, не тільки тут, а й по той бік моря. Кому мандрівка сміх, кому усе дарма, хто вітриться кудись шукать якогось раю, тому я приказку стареньку нагадаю. Там хороше, де нас нема. Кінець байки «Мандрівка».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Миша і пацюк. Леонід Глібов читає для LibriVox.org «Радар». «Добрий вечір, сусіде мій! Чи всі ви живі та здорові?» – гукнула миша пацюкові. «Та ще», – пацюк мовляє їй. «А я се, каже, прилинула, щоб розказати тобі, що чула, щоб ти радів, як я, та знав. Лев, кажуть би, кота піймав». «Якого?» «Катюгу нашого рудого, що нам просвітку не давав». «Ай-ай», – пацюк мовля, «раденька, як кажуть, що дурненька». «Що з того, що піймав? Як діється у них до чого? Не бачить лева нам живого, бо знаєш, що за звір той кіт». Отак, як хто кого боїться, той думає, що на того весь світ так буде, як і він, дивиться. Кінець байки «Миша і пацюк». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Мишача рада. Задумала мишва вчинить велике діло, щоб слава загула про них по всіх усюдах, щоб вдивило не то людей, котів дурних.
Мишей до біса назбігалось, чимало й пацюків зібралось, старих і молодих. От в кухві тій, що з борошном стояла, уся громада посідала розслухать, що і як. Найстаршенький пацюк мовляє так. Оце зібрались ми, панове громадяни, про що розсудить. Пора б і мишам в світі жить так, як живуть усі миряни. А для того нам треба положить, щоб був порядок в кожнім ділі, збирати раду щонеділі. Чи так, чи може як? Розумне діло, так-то й так, гукнула разом вся громада. А щоб була доладна рада, старий пацюк кричить, закон постановить, пускать на раду всіх хвостатих, а куцих не пускать. Бо хто бував в руках проклятих, з того добра не ждать. Чи так? Рішайте, коли чули. Так тому й будь, усі гукнули. Так, куцих не пускать. Мишва таку приміту знає. У кого довший хвіст, той розум більший має. А хто свій хвіст ізбу, той дурним всюди був. Чи то в якій-небудь пригоді, чи на війні, чи у поході. От через тиждень в темну ніч справдилась пацюкова річ. Була між ними перша рада. Зібралася як слід уся громада. Посіли, гомонять. Аж гульк і куцеї є між ними. Ну що його робить з дурними? Ну як утерпіть, не сказать? Пацюк угледів молоденький, та зараз дядька Штовк тихенько. А що ж це, каже, як це так? Від кільця взявся неборак. Чому ж йому ніхто не вкаже? Та це вже справді сором, глум. Цить, язикатий, дядько каже, бо то ж мій кум. Кінець байки «Мішача рада». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Мірошник Леонід Глібов читає для LibriVox.org радар. Мірошник мав хороший млин. В хазяйстві не безщо він. Про це гаразд усякий знає, хто хлібець має. Млин у мірошника був водяний, мірошник той Хомою звався. І був він чоловік такий, що не гараз за діло брався, а інший раз буває дорогий час. Вода раз греблю просмоктала. Ну що ж, узять би і загатить. Так ні, мірошник спить та спить. Вода ж біжить. Ще більш прорвала. Хомій за вухом не свербить. Хто йде, мерщій у млин загляне. Ой, Хомо, Хомо, схаменись. Он скоро вже й води не стане. Піди лиш, брате, подивись. А він їх слуха щось не дуже. Нехай лиш, річка не калюжа, води ще стане на весь вік. З Хоми сміються добрі люди. Тоді побачимо, як буде. Дурний ти, Хомо, чоловік. І правді сталося, як казали. Вода зійшла, колеса стали. Злякався мірошник, та й біжить притьмом до прірви, щоб гатить. Курей тим часом із десяток прийшло напитися води. Узрів мірошник всіх пань маток. Бач, капосні, кричить, куди у мене і так води немає, ще й ви сюди? І зозла палицю хапає. Шпурнув та й всіх курей побив, а млин стоїть хоч прірву й загатив. І що робити не втямає. Ні з чим зостався мій Хома, води нема і курей чортма. На світі є такі пани, без діла сотні всюди сують. А за недогарок вони людей і лають, і мордують, вони це так, бач, хазяйнують. Та й диво, що у їх хазяйство піде все на сміх. Кінець байки «Мірошник». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Мужик та лисиця. Леонід Глібов. Колись то мужика лисиця попитала. Скажи, будь ласка, куме мій, за що це честь така ось шкапісій? Про це вже я давно спитать тебе бажала. Коли не подивись, вона з тобою скрізь.
чи у дорозі, чи на полі, і їсти, і пити їй доволі. А як признаться, то вона, скотина, придурна. Але, й, каже кум, не в розумі тут сила, то все бредня. Тут думка не така, нам треба тільки, щоб возила. Та слухалася батіжка. Кінець байки «Мужик та лисиця».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Музики. Леонід Глібов. Десь у веселому краю зійшлися у гаю ведмідь товстий та волохатий, всесвітній пасічник ласун, завзятий цап з трибун і телепень осел у хати, дурного розуму невдатний син, та передражник Малпенко Мартин. Сидять, балакають під липою густою, хто бачив що і де хто був, чи поблизу, чи, може, за горою, які новинки чув. Погано, братчики, без діла в світі жити. Так Малпенко Мартин розмову завершив. Признаться, нігде правди діти, і я, гуляючи, прожив. Одначе, скрізь тиняючись, чимало всього побачить довелось. Ох, трудно в світі жити стало. Пора і нам придумати щось. Ви не турбуйтеся, щоб довго не кортіло, я зараз хочу раду дати. Музичить треба. От і діло, коли хотіли знати. Зозуля на кує музиці, сказати в добрий час. Бенкет, весілля, вечорниці, покличуть всюди нас. Нехай гуляють добрі люди в своїй веселій стороні. Їм хороше, і нам корисно буде. Чи добре, я кажу, чи може ні? «Так, добре, будемо музичить», – ривнув ведмідь. «Розумна голова, не гріх і розуму позичить». Робота гуртова. І стали на тому, щоб слова не зміняти, не гаючись це діло розпочати. Днів через три вони в тому ж гаю справдили вигадку свою. Роздобули баса, цимбали, і скрипочка, і бубон є. Прехорошенько посідали, та як ушкварили – ой, лишенько моє, хто в ліс, мовляли, хто по дрова. Аж на весь гай луна гуде, ведмедів бас реве, неначе та корова із череди додому йде. Цап на цимбалах паличками і брязкотить, і дзенькотить, трусне борідкою або хитне рогами, мекече, бурмотить. Між ними грає, не вгаває, на скрипку Малпенко Мартин. Кувікає, пищить, як іноді буває залізе порося у тин. Осел силкується під кльоном, щоб всіх перемудрить. І як у діжку макогоном, у бубон стукотить. Злетілись гави й сороки, шпаки, чижі й горобці, регочуться, хапаючись за боки. Ну так, удрали молодці, нехай і біс такій музиці сполохала наш тихий гай. Не можна вдержаться ніякій птиці, хоч куди видно утікай. Ось цить тебо, Мартин гукає. Почин невдатний, іноді буває. Тривайте, братчики, не так ми сидимо. От зараз я попорядкую. Щось та не так, і я вже чую, озвався осел. Ні, мабуть, не втнемо. А Малпенко йому: та ну, бо, каже, годі, не знаєш ти. Музиці грать, не горобців полохать в огороді. Послухайте, кому і де сідать. Ведмедику під липою старою, а цапу треба під вербу. Ослові на горбу, я примощусь під бузиною. Заграли знов, ще гірш нема ладу. Якраз на ту біду і соловей тут опинився. Вони до його: ну, мастак, ти здорово співати навчився. Кажи по правді, що і як? А що ж, він каже, вибачайте, ні те, ні се. Хоч 10 раз пересідайте. Немає хисту. От і все. Почув я раз, старі сміялись люди, що квач притикою не буде. Питаю, як? А так, як бач. Причина невелика. Яка я ж із квача притика, коли він квач. Кінець байки музики.
Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Муха і бджола. Леонід Глібов. Весною муха ледащиця майнула у садок на ряст, на квіти подивиться. Почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. «Добрий день», – каже їй. «Оддиш хоч трохи, моя ненько. Сідаю тут, мерщій». «Та ніколи мені сидіти», – одвідує бджола. «Вже час до пасіки летіти, далеко від села». «Яка погана, – муха каже, – на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже. Мені бо так змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм і ласую доволі. Не те, що клопоти у полі і праця бідная твоя». На річ таку бджола сказала. «Нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь». «Стару новинку, – каже муха, – десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку, і зась усім». Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм. Кінець байки «Муха і бджола».Натоку. Леонід Глібов. Раз півень, риючись даремно у садку, побачив ворог жита на току, і зараз скинувся туди хазяйнувати, ще й курочку покликав помагати. Прийнявся півень жито розгрібать і буйні зерна вибирать. Недовго довелось клювати, бо вийшов господар із хати, гостей непроханих пугнув, а півень, мов наперекір, гукнув: «Курлю, який се чорт там ходить? Неначе доглядає, а не шкодить». «Ще й розкудачився, киш від сіль!» – гукає господар, і зозла кинув бриль. Злетів на лісу півень, сорому не знає, а курочка пішла тихесенько сама. «Ох, то-то-то-то-то-то», – промовляє, – «свого нема». Навчає баєчка великого й малого, бо заповідано давно, що краще зернятко своє одно, ніж цілі ворохи чужого. І не на свій, як кажуть, коровай, очей не поривай. Кінець байки на току. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Огонь і гай. Леонід Глібов. Під гаєм хтось огонь покинув. Чи подорожній там, чи косарі були, чи, може, вівчарі картопельку пекли. Вітрець моторненький прилинув і потихеньку роздував. Розжеврівся огонь, аж іскри кидать став. «Ой, гаю, гаю зелененький!» – промовив він, пускаючи димок. «Чи бачиш ти, який я вдався тепленький? В холодний час нагрів би весь гайок. Мене покинули, мою забули службу. Коли б вітрець не був, то, може б, я погас. Скажу тобі під цей веселий час, чому б з тобою нам не поєднати дружбу? Всю нічку я б тобі світив, і видненько було, хто б не ходив. Чи звір, який у гущині сховався, чи злодій вночі з сокирою підкрався? І знали б нас, як двох братів.
я б горів, і ти б шумів. Не турбувало б нас ніяке лихо враже. Чи правду я кажу? Нехай вітрець нам скаже. А вже що так, піддакнув їм вітрець. Усюди вдатний молодець. Недовго думав Гай, на брехні спокусився, не знаючи того, який огонь дружок. Вітрець їм зараз прислужився, мерщій поніс огонь в гайок і на суху поклав полянку. Світив огонь всю нічку аж до ранку. Попереду він за сушню узявсь і потихеньку став тріщати, а як вітрець під лиза розгулявсь, тоді вже всюди став палати і братика свого не пожалів, і обпалив його, і обсмалив. Пропав гайок, аж жаль було глядіти, мов чорна ямара стоїть. Вже більш йому не зеленіти, і краю рідного не веселить. Молоді ж, любая, надія наша, квіти, пригадуйте частіш ви баєчку мою. Цурайтеся брехні, і бійтеся дружити з таким приятелем, як той огонь в гаю. Кінець байки «Огонь і гай».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Орачі і муха. Леонід Глібов. У полі орачі на ярину орали, і муха там була. І хоч її непрохано ганяли, одначе крадькома і їла, і пила, бо звикла змалечку кохатися у чужому. Надвечір орачі верталися додому, і муха там на розі увола. Зустрівсь комар на лузі край села, та й каже, сміючись: «Добрий вечір, сестричко! А ти вже тут чого, моя перепеличко? Кума чи родичка кому?» А та йому: «Бов-бов, раденький, що дурненький, хоч довгий ніс та розум коротенький, бо комарі не сіють і не жнуть. Ти роздивись, у полі ми орали, раненько почали, весь день не віддихали, тепер додому час, з вечерію нас ждуть. Ми й між людьми чимало знаємо брехливих прихвостнів таких. Вертяться скрізь, щоб бачили і їх. І ми, мов, тут турбуємось і дбаємо». Кінець байки «Орачі і муха». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Осел і соловей». Леонід Глібов. Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. «Здоров, співун! На силу глядів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лише нютни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражі сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселую чи жалібну якую. То сила не в тому, яку, а як утнеш». І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває, і на всі заставки співає, щебече, і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці і ті попритихали, і прислухатися стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить? «Ну, молодець, – сказав суддя у хати, – хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухав співня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи перейняв». Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. «Прощайте, дякую», – він до осла озвався. «Прощай», – сказав осел. «Навідай ще коли, бувай здоров, небоже». Таких суддів, такої похвали, не дай нам, Боже. Кінець байки «Осел і соловей».
Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Осел і хазяїн. Леонід Глібов. Один хазяїн мав леваду. Самому ніколи левади стерегти, бо треба дать у полі раду, щоб діла не звести, а тут ще й нікого й наймати. Робочий час, пильнує всяк. Знайшовсь осел мастак. Його й найняв левади доглядати, проклятих горобців та гав ганяти. Осел був чесний неборак. Не гріх сказати, що слід би й людям так. Не то, щоб що, листка займать боявся. Одна біда, що недотепний вдався. Шкодливий горобців та гав він щиро так ганяв, що витоптав всі кавуни й дині. Неначе буря рознесла. Як глянув господар, із зозла аж посинів, вхопив рубель та й ну гатить по спині сердешного осла. А люди, сміючись, піддакують ще збоку. Отак, йобу, отак, щоб знав, як з баштана робить толоку. А я б їм те сказав, що нічого ослові дорікати, що лучче б розуму спитати у того, хто наймав. Кінець байки «Осел і хазяїн». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Охрімова свита. Була в охріма сіра свита, так хороше пошита, і ззаду вусики з червоного сукна, на комірі мережечка така, що на, хоч голові носити. Дурний охрім не вмів її глядіти, таскав, коли й не слід таскать. Раз став він свиту натягать, аж дивиться, рукава вже продрались. От мій охрім, щоб люди не сміялись, налагодивсь латать. А де ж суконця взять? Охрімові не в дивовишку. Ми знайдемо, він каже сам собі, рукава трохи обчикрижу, та й поможу журбі. Зробив. І свиту знов надів. І хороше йому здається, хоч руки й голі до локіт. Так он біда, куди він не поткнеться, усяк од реготу береться за живіт. Розсердився охрім, що з його так глузують. Тривайте ж, каже, коли так, зроблю ж я ось деяк. Нехай дурні собі пустують, у них, видно, жуки в голові. А ми втнемо рукавця і нові. Хіба мудрація велика? Охрім догадливий був парубіка. Прихорошенько взяв, підрізав поле він чимало, якраз, щоб на рукава стало. Покраяв та й попришивав. І знов рукава, як рукава. І ходить мій охрім, неначе та проява, та й думає, ось я то молодець, удався хоч куди хлопчина. Дурний, дурний, а но йому свитина, неначе той німецький каптанець. Отак і з тим буває, хто чор знаде добро своє діває. А там, як кинеться, вертить і так, і сяк, неначе горобець у клітці. Дивись, згодя, гуляє неборак в охрімовій куценькій свитці. Кінець байки «Охрімова свита». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Паляниця і книж. Леонід Глібов. Сиділа у печі хороша паляниця. На господиню стала гомоніть. А щоб їй так і сяк, і докіль тут сидіть, у очі вилаю, бо невелика птиця. Мовчи та диш, озвався в куточку книж. Коли не людям байка пригодиться, не всяка стежечка без спориша, то, може, знайдеться такая паляниця, що іноді послухає книша. Кінець байки «Паляниця і книж». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Пан на всю губу» Леонід Глібов. В якійсь далекій стороні, в Німеччині, в Туреччині, так ні, таку ледащу пам'ять маю, що й не згадаю,
далеко десь, серед чужих країв. Пан на всю губу жив, у розкоші, як пану подобаю. Суддею б то, чи що служив, чи справді я там суд, хто його знає. Жив хороше, і їв, і пив. Нічого не робив, підписував, що скажуть люди, не знаючи, що з того буде. Так живучи, про що ту жить? 2 віки б жить, не сподіваючись умерти. Та от біда, як набіжить, не заховаєшся від смерті. Настав той скорбний час. І панів вік погас. Сказати просто вмер, та й годі. Спокійно, тихо, мов заснув. Засумували всі в господі, бо добрий господар він був. Як не живи, а на тім світі про все одвід віддай, на панство не вважай, бо там не те, що у повіті. Явивсь мій пан, стоїть і жде, і думає, ну що то буде? Аж дивиться, громада йде, усе старі, поважні люди. Ну, брате, кажуть, як ти жив? Добро чи зло робив? А що ж, панове, пан мовляє, нічого не робив. Мене усяке добре знає. Суддею був, для себе жив. Про все мені було байдуже. Ну, добре ж, кажуть, милий друже, гаразд, що так ти жив. Ану те, братця, одчиняйте ворота в рай, земляче йди, промовили діди. З якої речі потривайте, озвався сивий дід, що біля царини знаходився. Ні, так не слід, щоб лежень та того сподобився. Та ну, бо, кажуть, слід. Яка б з його була робота, коли нічого він не вмів? Він тільки блиха наробив. Хіба? Промовив дід і одчинив ворота. Колись я в суді був і бачив сам. Якраз такого пана там. Хороший чоловік, мовляли люди. Плохий? Нічого не бере. От думаю собі, і вмре, то паном буде. Кінець байки «Пан на всю губу». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Пеня. Леонід Глібов. Частенько між людьми буває. Один свою біду на другого звертає. А іноді ще так крутне, не можна на людей, так він на біса спхне. Щоб не наскочити на лайку, я розкажу вам байку. Жив-поживав козак заможний Клим. Вподобався він щасливій долі. Де не повернеться, вона усюди з ним, і дома, і у полі. Шановний, добрий чоловік, за те йому весь вік, сказати до прикладу, кувало і плескало. І коники були, і 2-3 коров, і плуг волів, і овечат чимало, за огородом млин молов. Довгенько щось, ще з маличку, його оверко наймід жив. Моторний парубок, дотепний, хоч до чого. Усе він знав, усе гаразд робив. Ніякий чоловік з гріхом не розминеться, і в селах так, і в городах. Хоч ходить кінь на 4 ногах, та й той не раз спіткнеться. Тяглась Пилипівка. Усе було як слід. Прийшла оверкові годинонька лихая. Ні з чимний борщ йому обрид. Капуста й рулі, та ще кула гатає. Скоромного сердега забажав. Десь він од панечів чував, що скором здоровіше. Та ще к тому й смачніше. Нехай же, думає, яєць я напечу, як буду у млині сидіти. Не їмся досхочу, не буде так кортіти. Дождав з черги, прийшов у млин, та зараз же й заходився зробить почин. Із дроту держальце скрутить він умудрився, туди яєчко примостив, недогарок в куточку засвітив, і над вогнем давай яйце вертіти. Розумного не треба вчити. Млин меле, стукотить, оверка думає, не треба й вечері. Аж тут хазяїн тиць у двері, роззявив рот, стоїть. «А що це ти, оверочку, готуєш? Пилипівки укоротив? Біду чи що на себе чуєш?» Оверкою руки опустив.
Я далебі і сам не знаю, зовсім отуманів, як воно скоїлось, і не вгадаю. Собі проклятий спокусив. Та брешеш ти, я тільки перше бачу. Десь угорі озвалась чортеня. Перемудрив чертячу вдачу, а на мене уся пеня. Кінець байки, пеня. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Перекоти поле. Леонід Глібов. Котилося через поле, перекоти поле, довідаться щастя і горя, край чорного моря. Розходилися поляни, аж серденько в'яне. Одні на сміх піднімають, другі дорікають. Тю-тю, дурний, розігнався, будяк обізвався. Чого тебе вража сила тут розносила? А півники самохвали і собі пристали. Як горохом обсипають, сміються, гукають. А куди, джигуне милий, наш орле безкрилий, несе тебе дурна воля із нашого поля? Полин гіркий дорікає, сміху добавляє. Буде пити меди і вина у вражого сина. І сон трава не проспала, словечко сказала. Він з дурною головою не має покою. Одна тільки не судила фіалочка мила. Козаченька привітала, в поход видряджала. Добудь слави, нагуляйся, до мене вертайся. Я сплету тобі віночок, поведу в таночок. Мовчазливий ковиль свідок сказав напослідок. Ось покинь ти, пане, брате, стрибання прокляте, славні бубни за горами, живи ти між нами. Бо не щуєшся, не вглянеш, в болоті застрянеш, а в болоті з ким там жити? Не зілля, не квіти, не червона калина, а погана тина. Перекоти поле чує і далі мандрує, ні на кого не вважає, усім одмовляє. Не хочу я тут сидіти, між вами марніти, не такую треба долю, перекоти полю. Поборюся з дужим морем, позмагаюсь з горем, і покочу скрізь по полю веселую долю. Прикотилась сміла воля до чужого поля, кругом море розляглося і з небом злилося. Де на світі тая сила, щоб змагатися сміла? Що ж то буде? Страх озвався і в лози сховався. Не так снилось, не так ждалось, як налихо склалось. Розсердилось горде море, накинулось горе. Одно хвилі гори котить, об берег колотить, друге шкодить, зневажає і жалю не знає. Море кинуло в долину, мов тую пір'їну. Горе вітром ізсушило, піском придавило. Підманила, обманила, надієчка мила, посміялась чужа доля з перекоти поля. Лежить воно, гірко плаче, чорний ворон кряче. Рятуй своє, рідна доле, перекоти поле. Козаченьки молоді, орли золоті, до вас байку докотила порадонька мила. Щоб і ви не забували, як діди казали, не жалкуй на тую долю, а на дурну волю. Кінець байки, перекоти поле. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Перли і свині. Леонід Глібов. На дворі якось опівдні заможний чоловік насипав на рядні чимало перлів просушити, бо в скрині почали жовтіти. «Гляди», – озвався через тин кум Северин, – «як доберуться свині, поток мачуть». Хазяїн засміявся, любив він шуткувати. Їм не судилося сього добра вживать, так хоч нехай побачуть. Не в добрий час, промовив неборак, бо вийшло он деяк. Добрались свині, все порозкидали, з землею перли помішали, поживи не знайшли, похрюкали і пішли. А другі їм назустріч. «Що, сестриці?» «Поласували добре там, пожива буде й нам?» «Та де там, кажуть?» «Все дурниці, насипано блискучих камінців, нам тільки клопоту хазяїн наробив. Ми перерили все, хоч би тобі гнилиця. Вертайтеся, бо нічим поживиться». Свята старовино,
про тебе я згадав. Правдиві слова твої не вмерли, і я промовлю їх, щоб світ не забував. Коли ти маєш перли, то й розум май, і перед свинями не розсипай. Кінець байки «Перли і свині».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Півень і перлинка. Під тином півень біля хати знічев'я смітник розгрібав і квокчучи там дещицю клював. Наїдку не було, а так, аби клювати. У сміттячку углядів якось він блискучу кругленьку перлинку і дорогу таку новинку узяв та й викинув під тин. «Не хочу я таких дурних новинок», – промовив він. «На що здалась вона? Зажменю цих цецькованих перлинок, не дав би я їй зернятка пшона. Нехай дурний індик ковтає». Так недотепа неборак ганьбує те, чого не знає. І думає, що добре так. Кінець байки «Півень і перлинка». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Прохожі та собаки. Через левади та городи два кума йшло з весілля до господи. Бредуть, балакають про щось. Аж ось, де не взялась собака в біса? Чи з-під воріт, чи з-за ліси? Присікалася аж вищить. Коли поглянуть, ще біжить, мабуть, з десяток. Чи не більше. Та як напали, батю мій, одна гаразд, друга ще гірше. Кіндрат маха ціпком мерщій. Ось, не займай лишень, Кіндрате, тут обізвався до його Клим. Я їх натуру знаю, брате, відчепляться. Ось, ну, ходім. Та не махай, не дивися. От вони йдуть собі та йдуть. Собаки і справді унялися, а далі стало вже й не чуть. Отак зависливі її люди. Вони є всюду. Якщо завидно їм, куди? Брехати, мов собаки, стануть. А ти собі йди та йди. Набрешуться, та й перестануть. Кінець байки «Прохожі та собаки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Свиня. Свиня у панський двір залізла. Посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині. В гної куйовдилася пикою своєю. Та із гостей знов прийшла, така ж, як і була свиня свинею. От став свинар її питать. «Що, свинко, бачила ти в пана? Чи хороше там гостювать? Яка була тобі там шана?» Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буцімі пани так хороше живуть, та солодко їдять і п'ють. Та де там воно є, свиня йому мовляє. Брехня, не слухай. Я ж була, і їла, і пила, всі заходеньки обходила, і смітники, і суточки, а доброго нічого там не взріла, то тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти, звиняйте до свині. Ні, дали б їй, що ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке бачити ледащо. Подивишся, негодне ані нащо. А як почне тебе судить, то так обреше, обчернить та рознесе таку погану славу, що соромно й сказати. Так я сей хочу вас, панове, попитати. Еге. Не гріх таку прояву свинею величать. Кінець байки «Свиня». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Сила. Щоб хуторну хандру прогнати, один вигадливий панок задумав до себе розумних наскликати і світом мудрості розбуркать свій куток. На раду він покликав кума, бо між розумними то був найкращий цвіт.
Він і мовчить розумно, і розумно дума, бо знав людей і бачив світ. Приїхав кум, і почали судити. «Отак і так, – пан каже, – хочу я. Чи буде бобу решето, скажите? Чи гарна вигадка моя?» «Цікаве діло, що й казати, – промовив кум. Гаразд придумав ти. Хоч не багатечко, а можна назбирати, бо дурнями, мовляв, хоч греблю нагати. Ось нум лічить, чи прийдеться до діла. Панько не бреха. Перша голова. Вовчок та мирний. Се ще два. Не чуй, та свистуненко сила. Тю-тю на тебе, крикнув пан. На біса ти до гурту пхаєш силу. Хіба за те, що дорогий жупан? А от і проминув ти сліпченка Данилу. Цить, каже кум, я не збрешу. Не торохти, сховай слова завзяті. Скажу я нищечком, попіч у хаті. Тоюхо прихилив, а кум шу-шу-шу-шу. Хіба, промовив пан і засміявся, покличемо й силу, коли так. Розумний куме ти удався, куди не поверни мастак. Як радилися, так і сталось, як квіточка надія розцвіла. Хоч не багатечко гостей зібралось, а все ж бесіда гарная була. Як тихая вода лились розумні речі, і вимовлялось те, чого ніхто не чув. І сила там між ними був, скакав, як дурень з печі. От тобі й на хто-небудь пристидить. Розумних кликали і дурня приліпили. Правенько почали, та й покривили. Та годі вам, мовчіть. Тут сила не в тому, що дурень сила, а в тім, що гроші сила. Кінець байки «Сила». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Синиця. Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцімо згорить, така бач є у неї сила. За вітром слава полетіла, по всіх усюдах і кутках, по байраках і посадках, далеко аж за сине море. Усім, хто був на морі, горе, а ну до берега тікать, мерщій добро своє ховать от проклятущої синиці. Як назліталось тієї птиці, як назбиралося звірей, людей, дивитися на чудосію. А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посьорбать, якої зроду не сьорбали, вони вже, бачте, позвикали скрізь по обідах куштувать. От ждуть вони, стоять, усі баньки повитріщали, от-от уже почне кипіть. Хто-небудь нищечко мовляє, ось цитьте, зараз запаляє. А море все собі гуляє, і не кипіть, і не горить. Та що ж синиця? Та мовчить. І запалить не запалила, а тільки слави наробила, та сорому і сховалася кудись. За сюю капосну дурницю полаяли синицю, та й розійшлись. Яка ж всій байці, братця, сила? А та, ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла. Кінець байки «Синиця». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Скоро багатько. Десь на шляху біля Діброви, у хаті чепурній, шинкарочка жила. Пробіле личко, чорні брови, далеко чутка йшла. Один купець забув, як звати. Із ярмарку багато грошей віз. І до шинкарчиної хати він привернув, із воза зліз. Вишнівочка первак, хазяйка чорноброва. Та ще к тому весела розмова забавили його, і він забув погонича свого. Шинкарка язиком, як на цимбалах, грає. Купець, прицмокуючи, п'є. Погонич все на клунок поглядає, бо догадався, яке добро там є. У хаті жарти, сміх, погонич пильно слуха, та й думає, багатим всюди рай. А біс йому в обидва вуха все шепче, утікай.
багатирем ти станеш, будеш паном, розкошуватимеш весь вік. І розум в голові покрився чудним туманом. Погнав він коненят і десь у полі зник. Одумався гуляка, вийшов з хати. Туди-сюди було та загуло. Купець заметушився. «Рятуйте!» – став кричати. А рятувати і нікому було. Побіг він, плачучи, шукати вітра в полі. Нема ні чутки, ні сліда. Не сподівався він такої злої долі. Не снилася йому така біда. Літали в полі скрізь, і вітра не піймали. Рибалки шапочку край берега найшли, і хвилі їм нічого не сказали. До моря горе понесли. За днями дні летіли і минали. Пристарилось і те, що з молоду цвіло. Багато деяких пісень переспівали. Постало те, чого й не було. Скоро багатько по горі скотився. У городі на ноги став. На пустирі будинок уродився. І всіх причарував. Меди і вина щастя розливало. Скоро багатько панував. Усе йому кувало і плескало. І чорт дітей, як кажуть, колихав. Як бджоли на той мед злітались городяни, і ласо їли всі, і солодко пили, розумником його зробили громадяни, хоч казочку про шапочку й плели. Що язики не вимовчать ніколи, а добрі пироги не вороги, не слід цураться хліба й солі. Хотів сказати ще більше я, та перебила доленька моя. Даремна, каже, річ, і рот тобі замажуть. Сиди собі, не лізь. Бо золотий обушок, люди кажуть, відчинить двері скрізь. Кінець байки, скоро багатько. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Снігурі та синичка. Снігур в гаю гуляючи синичку кохав і, скачучи на дубочку, любенько співав. «Биструшечко, вертушечко, синичко моя, чом не скачеш ти до мене, як до тебе я?» Усміхнулася синичка і хвостиком верть. «Нагадав хтось тобі лихо, як тій козі смерть. Нам з тобою, Снігурику, під снігом не жить, буде мене в чужим краї ясне сонце гріть». Минулося теє літо, настигла зима. Сидить Снігур на дубочку, синички нема, в гаю вітер повіває і снігом снує. Снігур сидить на дубочку і плете своє. «Биструшечко, вертушечко, синичко моя, чи згадуєш ти про мене, як про тебе я?» Підморгують вражі галки. Отак-перетак. Розійшлося, коханнячко, та в ріпу той в мак. Обізвалась у ліщині стара ясова. А що ж, каже, на сім світі усяке бува. Довелося й мені бачить не в однім дворі, отакі точнісінько сидять снігурі. Кінець байки «Снігурі та синичка». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Собака і кінь. Був на селі Квачан собака, кудлатий та товстий, хвіст здоровенний, як ломака, і сам такий страшний. Раз, лежачи з нічев'я на травиці у холодочку під кущем, він розбалакався з конем про те, про се, про всякі дурниці, а далі річ на те звернув, що він у господарстві сила, не те, що кінь або кобила. Усяк це, може, чув. «Що ж, коню, ти попихач головатий, диковина тим возом торохтіть. Велике діло борону тягати або снопи возить. Он я. І череду у полі доглядаю, весь двір кошару стережу, до току побіжу, цілісінькою ніч не спочиваю». На річ таку собаці кінь сказав.
Це, може, і правда. Хто вас знає? На світі всяк буває. А я б тебе про от що попитав. Коли б я не хотів у полі працювати? Коли б я хліба не возив? То що б стеріг тоді кудлатий? І що б він їв? І люди є такі ледачі, мудрують по-собачі. Ми, бачте, сила, ми стовби. У нас, мов, золоті лоби. Ми громадяни, а то все суття копійчани, бадилля світове. Сказав би щось про квачана такого, і що воно й до чого, та цур йому, бо ще порве. Кінець байки «Собака й кінь».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Солом'яний дід. Щоб горобців шкодливих настращати, вигадливий хазяїн взяв солом'яного діда, приладнав, та ще й з лозиною, неначе хоче бити. Горобчики сміються у кутку, вони пройди світи дознали, що то химера, не злякались, і шкоду роблять у садку. «Чи вам обридло в світі жити?» – озвався пацюк. «Он дід стоїть, лозиною вас хоче бити. Тікайте швидше до розсвіти!» А горобці кричать: «Найшов дурних! Ми бачили ще не таких! У панському саду стояли генерали, та й тим на голову сідали! А се солом'яник, не боїмось, під носом пурхаєм і сміємось!» Такі діди і між людьми бувають. І нічогісенько не помагають. А час би людям перестать солом'яного діда пхать і тільки горобців смішити. Тепер не пугалом добру навчать. Нам треба іншого бажать, живого слова, правди і просвіти. Кінець байки «Солом'яний дід». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Співаки. Сусід до себе кликав кума. «Приходь лиш, брате, на часок. По чарці вип'ємо, сальця з'їмо шматок». А справді так не те він дума, то кумові сказав він тільки так. Хотілося ж, щоб похвалиться, яких він назбирав співак. От кум прийшов, посіли як годиться. По одній випили, по другій налили. Тут парубки, як утяли, роззявили роти, гукають. Хто вгору дме, а хто пищить. Аж головою кум вертить, чорт батька знає, як співають. Став він хазяїну казать, аж вуха дали бі болять. Та може і так, хазяїн став мовляти, є трохи хвалшу, що й казати. Та коншо, все народ такий, як кажуть, золотий. То тільки що не так співають, зате горілки не вживають. Або мені вже лучше пий, та діло розумій. Кінець байки «Співаки». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Старець. Ішов старець по долині, з ламанцями у торбині. Кругом поле зеленіло, хлібороба веселило. А у тебе, старче сивий, нема поля, нема ниви, вітер тихо промовляє, жалю серцю добавляє. Скрізь безлюдно по дорозі, шумлять верби по облозі, вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Аж назустріч із-за жита вийшла доля грошовита. Любомило засміялась і до його обізвалась. «Не плач, старче, не журися, глянь на мене, звеселися. Буде поле, буде хата, будуть коники орлята і усякая худоба, і розкоші, і шаноба. Золоті, бачиш, гроші? Із старого міхоноші вони зроблять пана, дуку, проженуть від тебе муку». Тобі добре в світі буде, біля тебе будуть люди на кишеню поглядати, медом речі поливати. Пережив лиху годину,
наставляй мерщій торбину. Кинувсь він, одна хвилина, насторбучилась торбина. Гроші сиплються, аж сяють, старцю серце звеселяють. Буде, доля обізвалась, щоб торбина не прорвалась. Бо тоді вже, як прорветься, все пропало, все минеться. Ні, не бійся, доле мила, каже старець. Торба ціла, помаленьку, потихеньку, ще голубонько, хоч жменьку. Доля тихо засміялась. Торба трісь і розірвалась. Старець зляку торбу в полу, потім кинувся додолу, лап та лап, скрізь моріжочок, а хоч би тобі шажочок. Доле ж моя, не доле, він голосить на все поле. Гроші мої, грошенята, де ви ділись, лебедята? Ой, головка моя бідна і голодна і безрідна, тепер ляже в домовину на порожньою торбину. І поплівсь він по дорозі. Шумлять верби на облозі, вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Моя байка, добрі люди, у пригоді може буде. Я додам вам раду щиру. І при щасті знайте міру. Кінець байки, старець. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Танці. За 3-9 земель, забув признатися де, був собі лев, король силенний, такого не було ніде. Страшенний, здоровенний, якби наткнувсь хто невзначай, то, певно, вмер би з переляку. Одним він махом під случай, бувало, вб'є скотину всяку. Багатий дуже був той край, де він королював. Чого не забажай, всього було доволі, вовків в лісах, зайців у полі. І птиці повно у гаях, такої і такої, і риби всякої, великої і малої, в озерах і ставках. Хороший, тихий край, усі розкошували і добре крали. У короля служив і лис. Він над озерами був старшиною, щоб не орудував ніякий біс над королівською водою. Лукавий лис, усюди лис. Не раз про його, може, чули. Дотепний, мудрий, як той біс. Куди б його не повернули. З одним рибалкою він дуже подружив, хоч перед другими пендючився спесиво. Рибалка рибу дбав і у мішках носив, а старшина товстів і багатів на диво. Раз ласуни, як водиться у них, поснідать добре захотіли. На сковороду положили десятків два карасиків живих. Сметанкою, як слід, пообливали і на жарку їх шкварить прийнялись. Вони і в голову собі не покладали, до чого дожились. Якраз в той час король там опинився. «А що?» – питає він. «Тут діється у вас?» І на рибалку страшно подивився. «Се хто такий? Чого прибув до нас?» «Се, каже, лис. Це мій письмоводитель». «На біса!» – лев речить. «Де взявся? Від кіля?» «Сусіднього села, покорний житель, не бачив зроду короля», – промовив лис і зирк на таганочок, а там карасики шкварчать, справляють бідненький таночок, аж хвостиками лапотять. «Що ж то таке?» – про рибу лев питає. Лукавий лис поважно докладає. «Великий господар, се безголоса твар, пред королем своїм ликує, радіє і танцює». «Чого ж се на сковороді?» – допитується лев, а не в воді. Лис засмутився і ледве дише. «Дозволив я, щоб їм було видніше побачить від селя ясновельможнішого короля». «На що ж вогнем печеш? Брехнею припахає». Лис тільки хвостиком виляє. Лев витріщився на старшину і заричав ще дужче. «Ну?» А той круть-верть, неначе у капкані. Мовчить, язик прилип к гортані.
Рибалка труситься, стоїть як пень, не розшолопає, чи ніч, чи день. Так от як ви, мошенники, поганці, лютує лев, ви думаєте танці, так я ж вас поучу, коли ніхто не вчив. І він обох на землю повалив, чи так-то воно ждалось, а он як склалось. Карасикам сердешним довелось на сковородці танцювати. Зате ж і сим тепер прийшлось у короля під лапами співати. Так їм і треба, бісовим синам. Не все ж терпіть і карасям. Щоб розбалакавшись, не влізти в проволочку, я швидше ставлю точку. Кінець байки, танці. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Тінь і хлопчик. Раз на лужку проворний хлопчик грався. Побачив тінь свою і засміявся. От зараз, каже, я її вловлю. На шапку наступлю, не зчується і не вгадає. І як метелик хлопчик полетів. А тінь попереду неначе утікає, щоб не вловив. Женеться хлопчик дужче, прудче. А тінь ще лучче, ніяк не дожене, бо сказано мале, дурне. Біг хлопчик, біг, удовольнився, далеко бігти не схотів. І верть назад, як м'ячик покотився, задихався, почервонів, наче пташка в клітці б'ється маленьке серденько його. Коли глядить, а тінь за ним женеться, мов ловить дратуна свого. Знов хлопчикові закортіло. Ні, каже він, мене не доженеш. От я вернусь, на тебе кинусь сміло, тоді вже не втечеш. Плих, плих, і знов повітрилась робота, дуріє молода охота, ганяв, ганяв і не піймав. Розсердився він на ту дурницю і покотився на травицю, оддихать трошки, переждать. Тим часом сонечко за хмарку закотилось, і хлопчикові знов побігать захотілось. І знов він став шукать. Усюди розглядать, туди-сюди головку повертає, де ділась тінь, і не вгадає. Як тая тінь, так щастя між людьми. І бачили, і знаємо ми. Біжить воно за тим, хто не шукає, а той, хто хоче, не піймає. Кінець байки, тінь і хлопчик. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Турбина. Байки Леоніда Глібова. Читає для LibriVox.org радар. У темному кутку, де рогачі стояли, де віник ставили та трісочки складали, лежать турбині довелось. Давно її покинув хтось. Лежить порожня турбина, неначе драна ряднина. Її в руки не беруть. А іноді й сміттям примитуть. Долежалась таки торбина, настала і її щаслива година, хазяїн взяв, повнісеньку червінця мій напхав. Неначе пані на перині лежить торбина в гарній скрині, і по селу, і по хуторах, і по купцях, і по панах пішла про неї слава всюди. Її шанують хитрі люди, на неї дивиться усяк так весело, та ласо так, як циганча на добре сало. Та й що ж? Сього торбині мало, розчванилась вона, глузує над людьми базіка, вибріхує таке, що на, неначе пані превелика. А люди слухають, мовчать, бо хороше червінчики брящать. А як торбинка спорожнилась, де б біса й слава тая ділась? Без грошей торба, чор зна що. Велике діло, братця, грошей. З грошима й дурні прихороші, є в дурня гроші він і пан, є в його дорогий жупан, і розум є, всі поважають, на покуті усі саджають, то йому сват, то йому брат. Його в бояри, в куми просять, і першу чарочку підносять, сказать би дурням тим, що як капшук у них прорветься, розійдеться їх слава, як той дим, і панство пишне. Минеться. Кінець байки Торбина.
Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Трандафель і свиня. Свиня пропхалась у садок. Усюди треба її. Ледачі усунуть свій зажерливий роток. Бо сказано, свиня і робить по-свинячі. В багні куйовдилась. Ще й на квітник прийшла. Між квітами пориться. А посередині трандафель там цвіла. Хороша, повна, любо подивиться. Свиня до неї тиць і кинулась назад. Знайшла понура клад, обиду превелику. Трандафель поколола пику. «Такую погань держать у садку», – промовила свиня. «Та ще й на квітнику. Що з того, що пахтить, коли у пику коле?» Похрюкала і побрела у поле. Так ясна правда для брехні, як та трандафель для свині. І перекір, і закарлючка. Хороший чоловік усім, і друг, і побратим. Поганому ж колючка. Кінець байки, трандафіль і свиня. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Троєженець. За 39 земель у 30-тім царстві та в іншім государстві якийсь-то хвабрий молодець, чи дворянин він, чи купець, проте вже не скажу вам, братця, щоб іноді не пробрехаться. Та що утяв? Послухайте. Узяв, покинув жінку, та й поплівся, хто його зна, куди і чого. От потім чують про його, що десь він аж на двох жінках ще оженився. Такий пройди світ був. От якось цар про се почув. Та зараз же бумагу й посилає, щоб беззаконника такого-то схопить, приставити у суд і там його судить. А всім судейським натякає, що ділом не вертіть. Видно, цей гріх у них буває. А так йому поганцю присудить, щоб більше вже ніхто не мусив так робити, коли на світі хоче жити. А якщо зробите не так, повішаю усіх, неначе тих собак. Не знає бідний суд, де діться, усіх циганський під пройма, а ділові ладу нема. Як не присудять, не годиться, бо вже доводилось судить, так капосний народ не дуже щось боїться. Ну що його робить? Возилися, возилися, та якось і вмудрилися прояву осудить. Зібралися пани, поприбігали люди, дивитися, що буде. А суд гуртом рішив, щоб беззаконника провчити, оприділити, щоб він з трьома жінками жив. Дивується народ та й дума, от удрали, теперечки ж усі пропали, повішають дурних. Аж ні, поперед всіх повісився пройди світ на осиці. Видно, жінки були завзяті птиці. Та й що ж ви думаєте? Казус сей так налякав усіх людей, що більше вже ніхто із глузду не скрутився, і досі не чутно, щоб хто на трьох жінках в тім царстві оженився. Кінець байки, троєженець. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Троянда. Цвіла троянда у садочку. А недалечко у куточку між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так. «На що се ти колючок начіпляла?» «А ти на що?» – вона його спитала. «Я?» – обізвався будяк. «Я, серденько, не проста штука. Я степовий козак. Мені колючка як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить». Вам більш нема ніякої роботи. Свісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж колоті будякам, троянда каже. Треба й нам, щоб кручені і паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться який біс, йому колючка в ніс, щоб не забувся. Як слід троянду шанувать, а не знічев'я обвивать? Хіба, сказав будяк, і усміхнувся. Скомпонував я сей примір для наших любих дочок. Нехай вони його змотають у клубочок, як кажуть панночки, на сувенір. Кінець байки – троянда.
Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Фіалка і бур'ян. Веселая весна була. Зазеленів вишневенький садочок. Пахучая фіалка розцвіла і звеселила свій куточок. Де взявсь бур'ян, насіявся кругом, і квітку бідною понівечив він дуже. Не та краса, і пахне бур'яном. А бур'яну проте й байдуже. Ще й хвастать заходивсь, барвінкові хваливсь. А що, барвіночку, хрещати, яка краса у нас цвіте? Барвінок так сказав на те. Цвісти між бур'яном, бодай би не діждати. На весь садок одна, та нелюдна, дала красу веселая весна, та не дала її долі. Прийшов хазяїн, поглядів, давно в садочку був, загаявся у полі, розсердився і косу ухопив. Черк, черк. І весь бур'ян звалився, і в бур'яні фіалка полягла. На безталанною барвінок подивився і жалібно промовив. Отцвіла. У мене правда гостювала і баєчку подарувала, щоб передав я всім, найбільше молодим. Погане панібратство шкодить і доброго ні на що зводить. Кінець байки «Фіалка і бур'ян». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Хазяїн та шкапа. Хазяїн сіяв овесець. Була у його нивка невелика. От бачить шкапа та й базіка. І на який се він кінець овес у полі розсипає. Мабуть, і сам гаразд не знає. А я чувала та й не раз, як про людей гукають люди, що люди розумніші нас. Кий чортів батько, брешуть люди. Який тут розум, землю рить та розкидать пашню без діла, неначе нікуди подіть. Штрищаті б дав, то й я б поїла. А хоч індикам, хоч качкам, усе б було видніше нам, що робить він хоч трохи гарно, і що пашні не втратить марно. Або нехай би й заховав, сказали б, що скупенький став. А то що зробить все дурниця? Вже аж не хочеться дивитися. Минуло літо, після жнив, овес хазяїн змолотив. І шкапу ту, що вередує, він і шанує, і годує. Так інший із дуру неборак над Божим ділом вередує. І це не так, і те не так. Чого се сонце дуже гріє, або не відтіль вітер віє? Головонька його дурна, того й не зна, що Бог нас лучше розуміє. Кінець байки «Хазяїн та шкапа». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. «Хазяйка і челядки». Колись жила госпоженька старенька, багата і скупенька. Два віки б то, чи що хотіла жить, весь день клопочеться і не приляже, вночі не переспить. Ви б заспокоїлись, було хто-небудь скаже, і докіль турбуватись вам, нехай би вже онукам та синам. Бабусенька була розумниця велика, усе було одно твердить. Давненько сказано, своя рука владика, мене вже серденько не вчить. Були у неї дві челядки, трудненько було жить. Обридли їм бабусині порядки, і у неділеньку приходилось робить. Не те, щоб погулять, нема коли й заснути, як добрі люди сплять. Все б від такої тяжкої покути хоч куди видно утікать. Поляжуть спать. Не вспіє сон присниться, госпоженька вже й гомонить. Вставати час, на світ благословиться, вам тільки б спать, а діла не робить. У хаті півень був, здоровий та горлатий, челядкам він спокою не давав. Раніш усіх заходиться співати, неначе панії він щиро догождав. Прийшла челядкам думка злая, щоб ворога де-небудь діть. Притихне, мов яга старая, пізніше буде їх будить.
«Де півень? Де?» – госпоженька питає. «Уранці був, недавнечко співав. Шукайте, може він в чужім дворі гуляє. Догляділи? Ви й раді, щоб хто вкрав!» Челядки бігають, неначебто шукають. Хазяйку, сміючись, вони перекривляють. «Уранці був, недавнечко співав!» А півня і слід пропав. Не довелось челядкам довше спати. Дурна надія, вийшло гірш. Хазяйка ремствує, щоб часу не втеряти, будить їх стала ще раніш. Старі люди правду кажуть. Два хитрих мудрого не переважуть. Кінець байки «Хазяйка і челядки».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Хлопчик і гадюка. Хлоп'я в садку собі гуляло та й забажало на іграшки ужа піймать. Воно гніздо його назнало, так як утерпіть, щоб не взять. Побігло, засадило руку та й витягло гадюку. Злякався хлопчик, аж поблід, стоїть як стовп і не тікає. Гадюка дивиться і так йому мовляє. «Бач, дурнику, робити так не слід. Ти знаєш, що за це буває. Узять би добре укусить. Та хай вже сей раз Бог простить. А вдруге лишко буде, чуєш? Глядиш, шануйся, стережись. Робити так не вчись. Та роздивляйся, з ким шуткуєш». Кінець байки «Хлопчик і гадюка». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Хмара. Над селами, над нивами, лугами та долинами велика хмара йшла. Ні жита, ні пшениченьки, ніякої травиченьки дощем не полила. Від степу, від широкого, до моря, до глибокого, за вітром потяглась. Над морем гуркотаючи, весь день не оддихаючи, дощем вона лилась. Діждала нічки темної, і до гори зеленої присунулась спочить. Бач, каже, горо милая, дощу не пожаліла я, нехай тепер шумить. Шкода, гора звалася. Сього не сподівалася от тебе, сестро я. Над селами, над нивами, над тихими долинами, там славонька твоя. На кожну стеблиночку пошлеш одну росиночку і віку додаси. А морю широченному, глибокому, силенному води не надаси. Гора сказала правдоньку, а я вам дам порадоньку. Як жити до пуття, кохайте щиро правдоньку, і дасть вам Бог одрадоньку щасливого життя. Кінець байки «Хмара». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Хмелина і лопух. У одному хорошому садочку, геть-геть аж у куточку, стирчав кілок між лопухом, а по йому хмелина повилася і гарно так з ним обнялася, неначе дівчина з хорошим козаком. «З тобою ми, коханий мій кілочку, зустрілися у добрий час, до віку житимеш у тихому садочку, нехай всі дивляться на нас!» Зелена хмелина розмовляє і на лопух спесиво поглядає. А той сміється у кутку, бо чув не раз брехню таку. Хоч і лопух, а мабуть знає, що здача козирів міняє. Прийшов хазяїн, висмикнув кілок і посадив дубок. Нехай, мов, буде у садочку. Хмелина пісеньку таку приспівує дубку. «Здоров, козаченьку, дубочку, порадонько моя! А як же ждала я! Тепер зрадіє наш садочок!» І повелася на дубочок. Лопух не втерпів, обізвався. «А що, хмелинонько, уже не жаль кілочка? Недавнечко у тебе красувався, тепер прилипла до дубочка. Хто б хто гарчав, а ти б мовчав.
одрізала йому хмелина. Сухий кілок, як пень, стирчить. А це ж таки жива дубина, росте і шелестить. Так в світі хитрая людина усюди в'ється, як хмелина. Чи то кілок, чи то дубок, усе, мов, пригодиться, аби було на кого виться. Кінець байки «Хмелина і лопух».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Цікавий. Леонід Глібов. Читає для LibriVox.org радар. Раз край дороги влас копиці волочив. Вродило сіно, весело й робилось. От як надвечір сонечко схилилось, мій влас полуднувати сів. Глядить, щось їде по дорозі. Йому й байдуже, хто на возі, коли зближається... Аж то Кіндрат, всесвітний кум і сват. «Здоров, Кіндрате!» – влас гукає. «Куди се Бог носив?» «А на базар пашню возив», – Кіндрат йому мовляє. «Що ж, влас пита, чи справився молодцем?» «А бач, вертаюсь порожнем». «Та що балакать нам про те? Ось попитай, що бачив я». «І, матінько моя, я бачив в городі таке, що тільки в касі розказать». Дивлюся, люди аж кишать, що, думаю, за чудасія. Покинув віз коло Гордія, а сам побіг, щоб поглядіть. Всі кажуть, треба заплатить. Віддав я копу, ніде дітись. Та вже ж було на що й дивитись, яких я бачив там звірюк. Довготелесих та страшних гадюк, комашечок, а овечата. Подивишся, аж сміх бере, такі малесенькі, як кошенята. Хоч німець грошики й дере, та вже ж і диво, пане брате. А бачив бугая, Кіндрате? Питає влас. Учора був у городі наш титар, а з ним їздив і Микола писар. Одних я чув, що є бугай над бугаями, неначе добрий віз з снопами. Який бугай? Я бугая не вгледів якось, пане брате. Ова, такий же ти, Кіндрате. Таких Кіндратів бачив я. Уміють добре прибрехати, та цур їм лучше не чіпати. Кінець байки цікавий. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Цуцик. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно, під парканом, дворовий пес бровко лежав і думав. Бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику, знічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. «Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш?» – промовив той. «Аж я злякався. Ну, як же ти там почиваєш?» «На що питать?» «Либонь не знаєш собачого життя мого», – сказав Бровко. «Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч. Всього доводиться терпіти. Не так, як ти, панич». Та ще к тому і їжа припогана, хлиснеш поми, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити, буває всяк, обуха батогом не перебити. А от мені хоч і до віку б так, живу в горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх. Частенько з панночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю не в бур'янах. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. «Ет, реп'яхами дорікаєш», – сказав Бровко. «А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний під лавкою тинявся». Веселий цуцик засміявся і каже, «То колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого». І він спесиво глянув на Бровка. «Як бачу, ти не робиш там нічого», – сказав Бровко. «За що ж це честь така?
Дурний, Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я повченому служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик дуже запанів. Скубний Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу. Води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка? Кінець байки «Цуцик». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Цяцькований осел. Додумався осел, що він якаясь мина. Зневагу від усіх доводиться терпіть. Що надокучила така лиха година, що треба й йому хоч трохи краще жить. Він чув, що там, над морем широченним, стоїть гора одна. На тій горі під дубом височенним сидить всесвітній старшина. Повченому Юпітером він зветься, по-простому ж, не Чіпір-громовик. Як гримне, аж земля трясеться, жахається і звір, і чоловік. «Піду», – сказав осел, – «хоч що вже буде, побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози л'є, а в добрий час меди і вина п'є». Прийшов, на гору зліз, низенько поклонився, а громовик до його обізвався. «Чого се ти тут опинився? Як се ти сюди пропхався? Приволокла лиха година, сміється з мене всякий біс», – жаліється осел. «Усяка я скотина дере передо мною ніс. От хоч і кони, збруя, бляшки, коваль, підкови їм кує, прикраси їм усякі є, побрескачі, блискучі цвяшки, а я отак, як бач, хвіста ліпається, та й годі, нема порадоньки, хоч плач». «Владико, змилуйся в пригоді». Владика засміявся, аж ліс застугонів. Покликав він фортуниху до маху. «Ану лиш, каже їй, порадуй, бідолаху, щоб між людьми і він бринів. Ти начепи йому на шию срібний дзвоник. Нехай радіючи хвостом вертить, як у болоті ополоник, і дзвоником брящить». Зрадів осел, у ноги повалився, фортуниху у рученьку лизнув, і так згори чим чікувать пустився, що трохи шиї не звернув. Побіг він навпростець, нічого не минає, чи нива, чи баштан не розбирає, толочить і ламає. На вигоні телят перелякав, ускочив у село, всяк очі витріщає, а він брикає, хвіст задрав, аж куряву підняв, собаки гавкають і дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду. Де не повернеться, усе не до ладу, чи шкоду втне, не подарують. Почують, що дзвенить, палюгою частують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурним буде. Кінець байки «Цяцькований осел». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Чабан і комар. У холодочку під вербою приліг чабан спочить. Кийок поклав під головою, собака у ногах лежить. Не боязко, заснути можна сміло. Отара стишилась, лінується ходить, бо дуже сонечко пригріло. І хоч би що, собака не проспить. Заснув чабан, а лишенько не спало. Гадюка вилізла з трави, сичить. Комар углядів, жалко стало, і чабана він кинувся будить. Гудів, гудів, аж крилечки помліли, а той не чує, спить. Комар присів на лоб, щоб з усієї сили свій гострий носик устромить. Чабан прокинувся, аж перед ним гадюка. Він києм бух і витягла зміюка. Пропав би був вівчар, та визволив комар. Куди ж він з переляку дівся? Отож то й що? Чабан гадюку вбив,
а комара, що прислужився і впору розбудив, спросоння тріснув так, що аж прилип до лоба. Така-то за добро шаноба. Як перед більшим менший чоловік до правди повернуть язик одважиться, по стародавній мові, що хлібець їжа правду ріж, то й гляди, утнуть, як комарові. Кінець байки «Чабан і комар». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Чиж та голуб. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що, попавсь? От тобі й на! Вже, певно, голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик. Ні, оце аж гульк. І сам піймав сильце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Кінець байки «Чиж та голуб». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Шелестуни. Леонід Глібов. В одній долині під горою високий явір зеленів. Край берега над чистою водою широкі віття розпустив. Листочки з вітриком жартуючи шептались: «Ану, голубчику, ще дихни! Бач, братику, які ми повдавались! Веселі шелестуни! Якби не ми з тобою шелестіли, то хто б долину звеселяв? І з ким би ти тут, вітрику нашмилий, гуляючи, любенько жартував? Щоб тут було без нас, краса якая? Бур'ян та осока? Була б долиненька, неначе пустка тая, а подивись тепер вона яка! До нас зозуленька у гості прилітає, і весело кує, як в тихому кутку. Вівчарик на сопілку грає під явором у холодку. Співає соловей, неначе у садочку. А серед ночі, в тихий час, тут мавочки гуляють у таночку, і ясний місяць дивиться на нас. Коли б не ми, то й ви б не шелестіли, коріння загули з-під трави. Коли б ми вам не піддавали сили, то не бриніли б ви. Чого сюди корінням озиватися? Зашамотіло листя угорі. Ви що? А ми он що? До нас вам не рівняться. Лежали б мовчки у своїй норі. Тіпун вам на язик, раденькі, що дурненькі. Коріння знову звалися до них. І ви самі, і ваші витребеньки, розумному на сміх, не розуміючи лепечете, як діти. Гріх зневажати нас, хоч у землі судилося нам жити, а все-таки ми дбаємо про вас. Не красувався б тут і явір сей високий, сказати в добрий час, такий рясний, хороший та широкий. І силу, і красу він має через нас. Минеться літечко, тоді, по Божій волі, ми заснемо до другої весни, а ви пожовкнете, лежатимете долі, дурненькі шелестуни. І після вас другі листя будуть, цвістиме все, як і тепер цвіло. Зозуля, соловей і вітрик вас забудуть, неначе вас і не було. І між людьми такі ж бувають, які на яворі шелестуни. Нехай же баєчку вони на вус собі мотають. Кінець байки «Шелестуни». Це є звукозапис LibriVox, усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Шпак. Усяк до чого-небудь вдався. Той робить те, другий, друге. Всяк свого берега й держався. Еге, коли б то так всяк шангувався. Так є ж такі дурні, що іноді за те беруться, до того пнуться, чого й не тямлять. По мені роби вже лучше те, що вмієш. Той бачитиме всяк, що ти щонебудь розумієш. Один ще змалу вдатний шпак у щиглика співать навчився.
Канальський шпак так умудрився, що як почне було співати, диковина й сказати, мов справді щегли, хто співає. От слухає шпака усяк, дивується та вихваляє, шпаком розумним величає. Радіє, аж плигає шпак. Чого б йому іще й хотіти? Кохатися б дурневі та жити. Таке життя другому брай. Шануйся та людям потурай, виспівуй на всі боки. Так он що, я сказати забув, шпачок зависливенький був. Почув він, мабуть, від сороки, що соловейка хвалить всяк. Шпакові все завидно стало, надувся бісів шпак. Коли ж моїх пісень вам мало, він сам собі мовляє так, тривайте, я так заспіваю. Ще може й краще, я вже знаю, на бісового батька й шпак. Зачав мій шпак пісні виводить, так ні, зовсім не те виходить. Хоч вельми дуже запищить, хоч не до прикладу хавчить, або нявчить, мов покотячі, або мекече поягнячі, співав мій шпак, співав, аж покіль всіх порозганяв, ніхто й слухати не хоче. Тікає геть та ще й бурмоче, дурний не зна, чого схотів, хоч би сміху вже не робив, співав би гарно пощеглячи, ніж чорт зна як по солов'ячі. Кінець байки «Шпак». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Щука. Леонід Глібов. Читає для LibriVox.org «Радар». На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімбі вона такеє виробляла, що у ставу ніхто життя не мав, того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачить, такий добрячий та плохий. Застряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких, або линів гарненьких. Чи справді так було, чи може хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати, коли і як воно, і що її присудити. Як не мудруй, а правди нігде діти. Кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили і щуку на вербі повісити звеліли. «Дозвольте і мені, панове, річ держать», – тут обізвалася лисиця. «Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити». «Розумна річ», – всі зачали гукати. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Кінець байки «Щука». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Щука і кіт. Один мордатий кіт до щуки учащав. Пройди, свідка зубаста знала, чого хвостатий кум бажав. До берега частенько припливала і щиро куманька свого карасиками шанувала. А кіт і не цурав з цього, бо жирна мишва вже приїдаться стала. Раз каже щука так йому: «Возьми мене мишей ловити». Дивуючись, кум глянув на куму та й засміявся. Надумалась дуріти. Не навтішаєшся таким добром. Карасі сам у рот тобі ускочить, а хитрая мишва так іноді морочить, що треба будь мудрованим котом, щоб висидіть, неначе неживому, і оком не моргнуть. Буває, що всю ніч стрибаєш по-дурному, і ні однісіньки не вдасться в'яз звернуть. А щука на своє хилила. Ет вигадки, велике діло миш. На що ярші і тих не раз ловила. Піду, бо я хоч раз мене потіш. Ніхто не бачив, тільки зорі.
як ласий кум, і шустрая кума через садок попхались крадькома і зачинились у коморі. Кіт на полицю зараз же стрібнув, бо там давненько був, а щука у куточку сховалася за бочку. От перед світом кіт довідаться біжить. Аж щука без хвоста лежить. Прокляті пацюки одгризли. Бач, серденько, в яку біду ми влізли, хвоста й нема. Ніхто не винен, ти сама, мурличе кіт, це справді штука. Ну що ж його тепер робить? Голубчику, рятуй тут, простогнала щука, на світі дай мені пожить. Устав, мерщій, пусти мене, мій друже, до світа тут не доживу. Хоч і нема хвоста, байдуже, як-небудь попливу. Побачив кіт, що діло препогане, що, може, і йому вона в пригоді стане. Узяв куму, на спину примостив, поніс до ставу та й пустив. Пішла між рибами про неї всюди слава. Сміються всі, карасики найбільш. Догралася, тепер мовчи та диш, безхвостая проява. На світі живучи до віку вчись, що наробила з дуру щука, все всякому наука. Чого не тямиш, не берись. Кінець байки «Щука і кіт».Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ягня. Моторні діти, дівоньки і хлоп'ята, первоцвіт наш, веселі небожата. Щоб знали ви, як в світі треба жить, як шанувати долю молоденьку і стерегтись, чого не слід робить, я розкажу вам баєчку маленьку. Було собі ягня, потішненьке таке, в кошарі не було такого, жартливе і швидке, не слухало нікого. Раз, чи само, або ж підмовив хтось, надумалось воно все стадо насмішити, у вовчу шкуру одяглось, і ну скакать, аукать і страшити. Регочуться, плигають і кричать, неначебто бояться вовкулаки. Таке там стали вироблять, аж насторочились собаки. А потім кинулись на вовчика гуртом, дали йому такої наминачки, що аж шматки посипались кругом. Собаки не дають вовкам потачки. Де й дівся сміх, піднявся стон і плач. На силу бідного оборонили, отак як бач. Із жартів лиха наробили. Всіх жаль бере, овечок і ягнят, і журиться вівчар, і плаче бідна мати, бо то не іграшки, не жарт в зубах собачих побувати. Такого лишенька ніколи б не було, коли б не слухали дурної волі. Жило б собі ягнятко і росло, радіючи на ріднім полі. Кінець байки «Ягня». Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ясла. Був на селі козак Кирило Яловець. Щасливий, дякуючи долі, хазяйство добре мав і повний гаманець. Всього було доволі. І ще одно він щастя мав. Розумну жінку Бог послав. Без неї чоловік неначе блин без масла, як примовляє кум Гордій. От заходився раз Кирило мій плести у хаті ясла. На що, на все дотепний був. Ще й лози червоної добув, щоб виплітать у перемешку і на краях зробить мережку. Радіє він, плете, не думає про те, що ясла будуть напівхати. Такі, що й в двері не пропхати. Він, може, б так і не робив, та хтось із-за угла мішком його прибив. От ясла втяв, таких ніхто не має. Чи так? У жінки він питає. А мотря каже, так то так, та тільки з хати як. Кирило засміявсь, ми знайдемо дорогу, покличем кума на підмогу. А жінка знов йому, торох, як по стіні горох. Ти ж роздивися, ясла напівхати. Куди ж їх винести, стіну рубати? І справді, кинулись нести, бодай було б і не плести, ніяк не вилізуть із хати. Прийшлося ясла розбирати, у клуню однести і наново плести. Роби розумно, кажуть люди, не так, як робить яловець. Міркуй про те, що з того буде. Який кінець? Кінець байки «Ясла».